початку сесії я хочу вручити нагороду Одеської обласної ради. Вулиця Гречкін Олександр Миколаївич, депутат Южинської міської ради, за багаторічну сумлінну працю вагомий особистий внесок до розвитку місцевого самоврядування, високий професіоналізм та з нагоди 60-річчя дня народження. Так, шановні депутати та запрошені до складу Южинської міської ради, обрано 26 депутатів, присутні. 23 депутата плюс голосна. 23 депутата, так. Інші відсутні з різних причин. Форум для роботи 14 осіб. Сесія спроможна розглядати питання і приймати рішення. Є пропозиція відкрити 18-ту сесію Южинської міської ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Протоголосно. Рішення прийнято. Засідання 18-ї сесії Южинської міської ради оголошую відкрите. Так, шановні депутати, на сесію Южинської міської ради запрошені керівники структурних підрозділів міської ради, служб та комунальних підприємств міста, представники засобів масової інформації. Так, в результаті обговорень депутатськими комісіями надійшла пропозиція зняти з порядку денного на доопрацювання такі питання номер 10, номер 26. Про внесення змін до штатного розпису комунального закладу територіальний центр соціального обслуговування Южинської міської ради і друге і 26 про внесення змін до та доповнень до загальної програми «Доступне житло на 50-16 роки», затвердження рішенням Южинської міської ради 10 року. І пропонується включити до порядку денного питання про звернення депутатів Южинської міської ради Одеської області до прем'єр-міністра України в зв'язку з ситуацією на Одеському припортовому заводі. Це питання пропонується розглянути предостаннім, тому що останнє буде тайним голосуванням. Є якісь інші пропозиції щодо порядку денного? Нема? Хто за даний порядок, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до обговорення. Про секретаріат 18-ї сесії. Згідно наданого вам проєкту рішення, Шестов Андрій Вікторович, керівник секретаріату, є Степанець Наталія Петрівна, відповідальна за ведення протоколу сесії. Хто за даний проєкт, прошу голосувати. Єдиноборство. Дякую. Про внесення змін до заходів програми фінансової підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків в місті Южному на 2017 рік, затверджено рішенням Южинської міської ради від 06.01.17 року. Можу, будь ласка, нові редакції. На підставі протоколу конкурсної комісії з відбору та затвердження проєктів на фінансування заходів програми фінансової підтримки вносяться зміни до заходів, а саме на капітальний ремонт, модернізацію та пусконаладжування пасажирського ліфта за адресою міста Южне, вулиця Шевченка, будинок 7, 4 під'їзд у сумі 551 991 гривень. Это ліфт, который сгорел, да. Є інші пропозиції? Нема? Хто за, прошу голосувати. Прийнято. Про внесення доповнень до плану діяльності Южинської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2017 рік, затвердженої рішенням Южинської міської ради від 08.12.2016 року. Комісія підпрацьована, зауваження було. Володимир Миколаївич, да. Є заява про конфлікт інтересів Сандюк Вікторії Володимировні, да, про запобігання. Ну, вона не голосувала. Вирішення питання номер 2 і питання номер 38. Сандюк, два за, один. Да, все приймається. По даному питанню на комісіях відпрацьовано, зауваження було. Да, є по третьому питанню які зауваження? Хто за даний пропозицію, прошу голосувати. Про затвердження положення про управління економіки Южинської міської ради та його відділи у новій редакції. Є, нема зауважень? Не було. Є змінення. На прошлой сессии были внесены изменения в структуру, добавили нам одного человека для работы именно с программой финансовой поддержки по СМД, поэтому в положение были внесены соответствующие правки. Так, вот давайте проголосуем по этому комментарию. Кто за?
22 за. Хто проти? Утримались. Один утримався. От скажіть, рішення прийнято. От ми затверджуємо положення про відділи, управління і так далі. Раніше це я затверджував, зараз затверджує син. Скажіть чесно, буде, хто досконально вивчив ці положення відділів і положень? Ніхто. Ні один, я вас запевняю. Ну, це, а навіщо ми тоді виносимо на сесію? А як це наголосуємо, якщо не вивчив? Ну, якщо ви теж. А ви чого голосуєте? Ви не розумієте, що не голосуєте? Ну, ви ж теж не... Голосують за жах. Вадим Вадимович, коли рішався вопрос УКС, я облік вопрос. Коли рішався вопрос адмінцентру, я облік. Ні, я не заперечую, воно, знаєте, це таке. Я просто для того, якщо виносить питання, тоді давайте вникати, розбиратись, вносити пропозиції. Говорити, там по тексту є вопрос, який передати полномочия вернути голосному апарату утверждення. Та ви не давайте, це я вас дуже за... Порядок денно є таке питання. Про внесення змін до положення про порядок справляння збору з місця та на п'яте питання. Для паркування трасу трошки в порядку денному там немного трошки в другому йде зміна в нас. Читайте повністю, як вона звучить. Про внесення змін до положення про порядок справляння збору за місця для паркування транспортних засобів, затверджено рішенням Южинської міської ради від 11.08.2011 року та затвердження його у новій редакції. Все вірно. На комісіях відпрацьовано теж. Нема питань, так? Заваження було. Голосуємо? Хто за, прошу. 22 за. Хто проти? Утримались? Один утримався. Прийнято. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти міста Южного на 2014-2018 роки, нова редакція, затвердженою рішенням Южинської міської ради від 12.01.16 року зі змінами. Будь ласка, моя відповідь. Я вже озвучувала на комісіях про те, що внесені зміни у програму. А саме, замінено назву заходу пункту 2.6.4. Було створення навчально-електронного середовища, один учень, один комп'ютер для використання інформаційних технологій при вивченні різних навчальних предметів. Стало створення самоорганізовуючого навчального простору ВНВК імені В'ячеслава Чорновола для впровадження технології змішаного навчання, на що в 17-му році попередньо ми будемо вас уже просити виділити 199 724 гривні. І на 2018 рік теж просимо певні кошти при можливості місцевого бюджету. Це перше. Друге. Доповнено пункт 2.6.6 словами «підручниками», тому що будуть виділені кошти на придбання 707 підручників для учнів 7 класу імені В'ячеслава Чорновола. Тому що коли була заявка на підручники, кількість дітей в цій школі було набагато менше. Зараз кількість дітей збільшили в 7 класі і тому не вистачає кількості підручників. І ми плануємо кошти на придбання цих підручників саме для 7 класу, звичайних підручників, і відповідно вносимо в програму. Далі, замінено назву заходу 2.6.11. Було оснащення шкільних бібліотечних фондів сучасної копіювальної комп'ютерної технікою. Зараз ми пропонуємо придбання електронних книг. Заплановані кошти будуть на 2018 рік. Звідки ми взяли цю формулювання? Справа в тому, що є Кабінетом міністрів оприлюднив текст концепції «Нова українська школа», що була схвалена урядом у грудні 2016 року. Є офіційне розпорядження Кабінету міністрів номер 988 від 14 грудня 2016 року про схвалення концепції реалізації державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа» на період до 2029 року. І там є перелік питань і таке питання – створити національну електронну платформу для розміщення електронних курсів та підручників, розробити електронні підручники, курси дистанційного навчання за навчальними програмами і таке інше. І тому ми вносимо саме в пункт, а програма у нас розрахована до 2020 року, діє ця концепція 2017 року, пункт такий – придбання електронних книг електронних книг, так. Добре. Це програма, це ще не кошти, це тільки відпрацьовуємо програму. Є інші пропозиції? Там на засіданні комісії вчора... Погодити без пункту 2.14. Ми вважаємо, що це передчасно.
А я вам показала офіційні документи. Це неправильно було. Так, правильно. Закуповувати електронні книги, коли немає ще платформи і немає цих підручників електронних. І концепція до того. Не завжди встигнемо це зробити, якщо буде зроблено на рівні міністерства. А в цій програмі в нас, ви говорите, ці пункти, зачитайте, пункт, який ви говорите, вилучити. Який вилучити? 2611. Придбання електронних книг. Тільки цей пункт. Ну це ж в програмі, це ж не хочеться. Треба зробити ще аналіз, скільки нам дійсно їх не є. Тому що я вважаю, що в сьогоднішній житті більшість зможуть приобрести ці книги самі, і треба реально тільки обеспечувати малообеспечені категорії. А ми не запланували кошти, ми запланували пункт. Міністерство, вполне вероятно, публічно, где-то офіційно дасть можливість безплатно скачувати книги, вполне вероятно, мої колеги по партії праві, що стоїть цей пункт виключити. Речь идет об оборудовании. Сам ваша, не о текстах. Да, да, понятно. Правильно? Да, да, да. Так, мы это. Об оборудовании. Мова йде про саму книгу, у яку будуть перекачуватись ті підручники, які схвалені Міністерством освіти. Дійсно, пристрій. І тому я не взяла це від себе, це прописано саме ось цій концепції і розпорядження Гройсмана. Воно вже є. Але це розпорядження буде діяти з 17-го року по 29-й. І тому ми включаємо лише в програму як пункт, а не кошти. Добре, Майя Петровна, я розумію, депутат не підтримує це. Може, давайте без цього, без пункту. Без пункту, який... Дело в том, що ми потім просто поставиться вопрос о том, що ви проголосували, тому що програма вже проголосована. Як завжди, як практика существує. Програма проголосована, кошти виділяються по програмі. Все, давайте за вилученням... За вилученням цього пункту, яку була пропозиція. Нема заперечень? Хто за вилученням одного пункту? Прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про внесення змін до рішення Южинської міської ради від 08.12.16 року про затвердження програми розвитку культури міста Южному 17-21 рік. Є питання? Тут технічні по культурі. Питання. Хто за, прошу голосувати. Дякую, прийнято. Про покладання контрольних повноважень за додержанням законодавства про працю на діючий виконавчий орган Южинської міської ради, управління праці та соціального захисту населення Южинської міської ради. Є питання? Хто запрошував? Так, да, будь ласка, будь ласка. Да, давайте. Касательно вот того, Роман Васильевич, за то, что мы рассматриваем комиссию по поводу дополнительного контроля предпринимателей и так далее, так осветите этот вопрос, чтобы все понимали, за что они голосуют. Пожалуйста. На самом деле. Пожалуйста. Потому что есть государственные органы, которые занимаются. Да, в статью 34 Закона Украины о местном самоуправлении в Украине внесены делегированные полномочия органам местного самоуправления по государственному контролю за додержанням. За дотриманням законодательства о труде и занятости населения. На сегодняшний день эту функцию выполняет Держпраця, государственный орган, в Одесской области он тоже есть. Значит, и согласно постанове Кабинета министров 295 внесены после того, как были предоставлены делегированные полномочия органам местного самоуправления, внесены соответствующие рекомендации по внесению в структуру либо создание отделов и реализацию этих полномочий. Да. Рекомендации. Простым, доступным языком я объясню. Есть работа, которую Держуправление праці делает и постанове делает. Нам абсолютно незачем, я считаю, дополнительно создавать еще какие-то органы, тратить на это какие-то средства и создавать прецеденты того, чтобы на предпринимателя еще было возможно какое-то еще дополнительное давление. Потому что там речь идет еще и о штрафовании предпринимателей за несоблюдение каких-то норм. И пошло это и. Владимир Николаевич, я работаю в порту, я пустой работник, я плачу все налоги. А у некоторых предпринимателей работники не платят налоги. А налоги – это бюджет, а налоги – это город. Если у нас будет, согласно постановлению Кабинета министров, некий контролирующий инструмент на местах, то я думаю, что, наверное, будет правильно, если изредка этот контролирующий орган на местах выйдет и спросит, а легально ли кто-то работает, а соблюдаются ли его социальные права, согласно ПЗОТа и так далее и тому подобное.
Я думаю, что это еще так. Будет дополнительный рычаг, чтобы какие-то получать... Николай Николаевич, давайте мы договоримся. Да, вы хотите слово, поднимайте хотя бы руку. Да. Ну вы понимаете, получается базар. Я говорю слово. А я полагаю, что это еще один дополнительный рычаг. Для того, чтобы, грубо говоря, с предпринимателей вымогать какие-то дополнительные деньги. Потому что двухсрокового с этого не будет. Хорошо. Есть даже управление праздник. У нас и так зарегулированная страна, да невозможно. Хорошо. Я не вижу смысла еще и на местном уровне повторять. Так, Роман Васильевич, пожалуйста. Мы действительно, будьте внимательны. На заседании комиссии мы рассматривали этот вопрос достаточно подробно. И неоднозначно было мнение. Есть дополнительные структуры. Мы настолько уже создавали контролирующий город. И я в словах Николая Николаевича, он действительно заседание комиссии обосновал свое отношение к этому. И делаем не только в том, что Николай Николаевич говорит. У нас только контролирующий город. А зачем налоговый для того, чтобы контролировать, на каких условиях работает предприниматель? А зачем управление праздником, зачем все остальные города? Нет, нам создавать еще надо. Это одна сторона. А другая сторона, не надо брать за горлянку тех, кто нас кормит. Я имею в виду предпринимателей. Предприниматели – это основной источник бюджета, в том числе нашего. Хорошо, Роман Васильевич. Денов, давайте, я потом скажу. А почему ставится вопрос, что именно что-то наезжает на предпринимателя, и ставится вопрос, что принимая это решение, мы защищаем права работников, которые работают у этих предпринимателей, и которые либо не зарегистрированы, либо они платят им зарплату, и когда они к нам будут обращаться, мы будем отсылать их обращение в образ, вместо того, чтобы на месте разобраться. У нас целые налоговые. Так, Роман Васильевич. Только это по налогу. Что касается трудовых договоров, то в данном случае должно заниматься управление прав, управление труда. Второй момент. То, что настаивает, что нам рекомендовано, не обязано. Вы поймите правильно. Кабинет министров не может обязать орган местного самоуправления. У нас разделение властей. Он может только рекомендовать органу местного самоуправления, как выполнить надлежащим образом рекомендированное ему полномочия. Хорошо. Все, давайте я скажу. Можно я скажу? Можно? Вы же трижды по цьому питанню выступали. Дайте я скажу. Шановні, тут є підміна понятий трошки. Ми говоримо, створюємо нові структури, ніхто нічого не створює. В структурі є одиниця. В цій людині, яка працює, одній із, яка працює в управлінні, просто надаються додаткові функції. Це додаткові функції. Без додаткових. Да, це не окремо щось оплачується і так далі. Це перше. А друге, шановні, ну ви ж не присутні на апаратних нарадах в області. І ви знаєте, от Євгеній Ніколаєвич був на цій нараді, що піднімали і як спитали з кожного, чому ми не виконуємо такі настоятельні кабінет міністрів, що від нас требують, скажімо так. Розумієте? Тому ж це зараз по всій Україні йде. І правильно Денов сказав, питання йде не тільки захист предпринимателей, а цих людей, які працюють у цих предпринимателей. Розумієте? І тому я хотів би, щоб ми зрозуміли, що ніхто нічого додатково не створює. Ніяких структур, ніяких відділів. А є повноваження, додається, для того, щоб якщо така буде необхідність, щоб могли дійсно провірити, подивитись, чи виконується законодавча база України. Все. Володимир Миколаївич, будь ласка, Володимир Миколаївич, будь ласка, уважаемые коллеги, решится следующему, я действительно был на совещании, коллеги, если мы не поручим эту функцию кому-то из сотрудников управление монастырское, значит, нам будет прикомандированный сотрудник с областного управления и будет выполнять эти функции. Эти функции выполняются не только по предпринимателям, а по всем, так сказать, работодателям, которые имеют людей, так сказать, свои мысли. Нет, это не работа, она сочиняет. Закон читайте, шановные. Поэтому либо мы делегируем это нашему управлению, либо эти функции на территории нашего города будет выполнять сотрудник областного управления. Николай Николаевич. Николай Николаевич.
дайте я, пожалуйста, договорю. Николай Николаевич. Для того, чтобы понимать, что... Бенефис Николая Николаевича сегодня. Трижды, вы же в пятый раз выступаете. Вы области или каким-то чиновникам, да, или Гройсману в том числе. Есть предложение ставить вопрос на голосование. То, давайте, вирішуйте голосування. Як вирішите, так і буде. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. А далі... Рахуйте. 21 за. Проти. Утрималися. Два. Рішення прийнято. Рішення прийнято. А? Так. Про затвердження положення про управління праці та соціального захисту населення Ужгородської міської ради та його відділу. Будь ласка. Є питання? Ні. Хто за, прошу голосувати. Так. Проти. Хто проти? Утримались? Прийнято. Так. 10-те питання знято. 11-те. Про внесення змін до міської програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб та молоді їх, з їх числа 17-19 роки шляхом використання у новій редакції. В комісіях зауважень не було? Не було. На комісії розглянуто, зауважень не було. Є зауваження? Яке? Будь ласка. Привідний рік, ви сказали. По тому пункті, там, де ви чоркали, перечоркали на нашій комісії, ми вирішили, що чітко вкажете на 17-й рік. А у нас тут написано, я вам пояснюю, чому ми писали. Тому що у нас це зміни на 2017 рік тут написано. І передбачити асигнування для реалізації заходів програми, виходячи з можливості бюджету на провідний рік. Тобто, як ми приймаємо програму на 2017-18-19 роки, це провідний рік, в 2016 ми внесемо зміни на 2018 рік. Провідний, оце ми називаємо. Так, провідний що? Зачоркнути, що? Написано, що тут не робити. Ні, залишаємо, на відповідний рік. На відповідний рік тоді. Я відсняюся, рішення комісії оформлено про так. З учетом комісії. З врахуванням комісії. Дякую. З врахуванням комісії. Я вважаю. Ми і це питання розглядали детально на засіданні комісії. Олег Іванович ставить абсолютно правильне питання. І, будь ласка, не оспорюйте рішення комісії. Ми вас попросили, щоб було конкретно указано по рокам. Ви згодились на засіданні комісії. Зараз я щось розкажу. Добре, 2017. А в рішенні цього немає, як ми предложили. Добре, дякую. Все, з рішенням, з поправками комісії. Погоджуємо? Хто за? Дякую. За те рік. Прийнято. Так, про внесення змін до додатку рішення Ужгородської міської ради від 1.06.17 року про надання згоди на фінансування Ужгородська міська лікарня міста Ужгород додатково понад обсяги субвенцій з державного бюджету, ну, місцевому бюджету на 17 рік. Є питання? Хто запрошувався? Не хочу володимир. Це не мені гроші відляють. Прийнято. Про внесення змін та доповнень до програми енергоефективності в житлово-комунальному господарстві та бюджетній сфері міста Южного на період 15-20 роки, затверджено рішенням Южинської міської ради від 23.07.15 року. Так, викладений у новій редакції. Питання на комісіях відпрацьовано, зауваження. Є, нема питань, так? Хто за, прошу голосувати? Дякую, прийнято. Про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста Южного 17-19 роки, затвердженою рішенням Южинської міської ради від 19.10.16 року, шляхом викладення її у новій редакції. Тиша. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Один утримався? Прийнято. Про затвердження положення про управління житлово-комунального господарства Южинської міської ради та його відділи в новій редакції. Нема питань? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято. Один утримався. Про надання згоди комунальному підприємству «Міський житлово-комунальний центр» на безоплатну передачу мереж зовнішнього освітлення міста Южного на баланс комунального підприємства «Екосервіс».
Є питання? Вчора були просто вопроси некоторые, действительно просто тут как несогласованность просто проявилась. Это решение долго готовилось. Пожалуйста. Мы действительно его отрабатывали почти полтора месяца, оно готовилось. Своевременно было на сессию подготовлено. Мы сегодня еще уточнили моменты с директорами, они здесь присутствуют. Так что, если что, просто у нас сняты все вопросы. Это такой процесс, который позволит сегодня сохранить нормальное обслуживание наружного освещения города. Другого не существует, только мы должны понимать, что мы должны передать нормальный полноценный участок для обслуживания электросети в составе начальника участка, электромонтера. Просьбочка от жителей, особенно первого микрорайона. Периодически наружное освещение, LED-освещение, моргает. И оно моргает всю ночь, что квартиры... Поэтому, если можно, уделить этому вопросу внимание. Хорошо, там, хорошо, принимайте. Если у меня питание... Я уже да. Багато уваги. Написані заяви в нашу область там, чи в Одесу. Вчора мені некоректна інформація. Це все питання. Угу. Добре. Так. Ще питання є? Хто запрошував слово? Дякую. Рішення прийнято. Про надання згоди комунального підприємства. Всі за? Я утримала. Одна утримала? Так, що я не замітила. 23 за, 1. Про надання згоди комунальному підприємству «Міський житлово-комунальний центр» на безоплатну передачу мереж зливної каналізації міста Южного на баланс комунального підприємства водопостачання та каналізації. Які питання є? Все, і вияснили вопрос, який все звучало. Він відпав, він відработав, все нормально. Там директора підписують, так, робот, да, все нормально. Директор выполненных работ. А причем есть? На баланс передают. Это придется на баланс. В одном предприятии должно находиться все, что связано с водой. И ливневая канализация, и вода, и хозбытовая канализация. Мы переданы для этого техника для обслуживания. Передаем какие-то улучшения, какие-то нет. Нет, имущество. Да. Кто запрошивал голосовать? Да, снимается. Вчера у директора Вика коммуникировал. Уже взясували все питания. Он здесь есть, если нужно, можете задать ему вопрос. Кто запрошивал сюда? 23 за. Кто против? 4 за. Утримался, все, принято одноголосно. Про внесення змін до положення про управління капітального будівництва Южинської міської ради, положення про відділ бухгалтерського обліку та звітності управління капітального будівництва Южинської міської ради, положення про відділ ціноутворення, да? Ціноутворення та технічного нагляду управління капітального будівництва Южинської міської ради шляхом викладання і в новій редакції. Нема запитань? Хто запрошував голосувати? Проти? Утримались? Один утримався. Прийнято. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку інфраструктури міста Южна 17-19 роки шляхом затвердження в новій редакції. Є питання? Хто запрошував слово? 23. Проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін та доповнень до рішення Южинської міської ради від 19.10.16 року про затвердження переліку об'єктів, загальна кошторисна вартість яких складає або перевищує 4 мільйони гривень, щодо залучення на договірних засадах фахівців, що здійснюють технічний нагляд. Є питання? Ні. Нема хто запрошував зон. А ми вже що, кожну сесію приймаєш? Так, да, рахуйте. Одноголосно, так? Да? Будьте добрі ще раз. Голосуємо, хто за? Дякую, прийнято. Про затвердження положення про управління архітектури та містобудування Южинської міської ради та положень відділу управління в новій редакції. Не є питання? Хто за? Що? Питання? Які зміни? Зміни. У нас в відділі архітектури на даний час залишився один чоловік. А в відділі кадастру є два чоловіка, тому роботу розподіляємо відповідно до штату. Роботи з наружної реклами, з бронітури забираємо і в відділ кадастру надаємо. Три перерозпорядки. Да. Є питання? Хто запрошував сюди? На самом деле, ви зараз сказали, нічого не сказав. Вже проголосували. Серйозно, як ви розподіляєте роботу, то ну що? Ну що, зараз він буде функцію розказати кожну людину? Чому не ставиться змінення? Так, хто за? Що значить, хто за? Візьміть положення і прочитайте. Порахували? Так. 23 за. 23 за. Хто проти? Утримався. Один утримався. Рішення прийнято. Про внесення змін до екологічної програми заходів з охорони навколишнього природного середовища на 17-20 роки затвердженої рішенням Южинської міської ради. Питання є? Нема? Хто запрошував? Є? Знімається. Будь ласка. Значить, я в другий раз. Там ми збираємося виділяти деньги. Время
Ви одно і тож. Хто спалює? У нас спаливає тільки Григорівська десантна лінія. Який раз я задаюся питанням, чому у нас такі дорогі дерева спалюють? Я вчора позвонив на Одеський припортовий завод і спросив, хоть раз город Южный покупал у них деревья за последние 5 лет? Ни разу. Стоимость деревьев на Одесском припортовом заводе, нашем предприятии, градообразующем, самое дорогое дерево 162 лет. Какое? Это платан, береза 150, акация там какая-то козырная, там 162 гривны. Все остальное ниже. Клен, рябина 120, каштан 96. Клен 156. Какой клен? Какой клен? Я не знаю. Антон. То есть, нет, мало, когда вы покупали синтетические деревья, да, мы тогда это обсуждали. Когда мы опять покупаем простые деревья, чтобы их высадить внутри дворов и просто, извините за выражение, забыть про них, мы опять выделяем 400. Пожалуйста, кто у нас? Вы на последнее время, кто покупает? Николай, дайте ответить. Кто деревья, что можно всю Украину уже бывать или нет. Кто у нас? Сейчас. За последние три года, когда я работаю в Экосервисе, мы не покупали деревья на город. Мы покупали кустарник, розы и однолетки. Владимир Николаевич, деревья высаживались только то, что собирались. Деревья нужно вернуться. Деревья высаживались и в прошлом году, и в позапрошлом. Это деревья приобретались после организации, это не за бюджетные деньги. За бюджетные деньги не покупали. Родильная комиссия рассмотрела и помогла данное проект решение. Еще раз, программы. Программа. Речь идет о программе. В программе деньги уже заложены. Тростя, давайте ми домовимося так. Якщо ви відповідаєте за свої слова як депутат про те, що з бюджету міста за останні три роки, а буду я не вийшов, ми не закупали ніде дерев. За останні п'ять років ні разу не покупали з дерев'я на припортовому заводі. Причому? Ну ми взагалі ніде не покупали. Ви говорите про те, що зараз, наскільки я зрозумів, що ми, щоб бюджетні кошти закупаються дерева по завищеним цінам більше, ніж на ціни вищі, ніж на Одеському припортовому заводі, і екосервіс закупає ці дерева на стороні. Так? Зрозуміє з вашого виступу. Хто закупає? Не треба перекручувати. А хто закупає? Я сказав, що за останні роки дерева покупаємо городом, неважно, яким підприємством, завищені ціни. Ні, бюджетні кошти, я маю на увазі. Олег Іванович, откуда ви? Бюджетне в тому числі. Олег, ну все, тоді ми створимо депутатську комісію, ми все вивчимо і доповімо зараз на депутатській комісії. Владимир Николаевич, послушайте председателя. Последние два года проведения розслідування ДП «МТЦ Порт Южный». Ми покупали іменно на припортовому заводі деревья, кустарники. Поэтому вот это вызывает сильно вопрос. Ну надо ж себе проявить как-то, а тут оно... Давайте проявим. Давайте перевірим. Трасян просто хотів сказати, покупайте деревья у припортового. Ну так можна сказати. А получилось там за последний год город не купив на припортовому заводі ні одного дерева. А ціни? Ціна на припортовому заводі ніже, ніж декларируємо. Уважаемые коллеги, дайте слово Зеленителю. Кто знает Федора Ивановича Комаря? Припортного завода. Я знаю. А кто знает, почему он ушел? А я знаю, почему он ушел. Чтобы его наняли, я про него директор на территории больницы. Потому что когда мы приехали лет 8 тому назад, мы обратились на Одесский припортный завод и захотели закупить деревья, чтобы посадить их на территории завода, на территории больницы, он мне дал ответ, Роман Васильевич, те деревья, которые мы выращиваем на территории завода, в нашем питомнике, они не годятся для посадки на территорию года, города, а тем более на территории больницы. Тише! Тише! Давайте мы, у нас есть Тростян, тише, уважаемые друзья.
У нас есть Тростян, действительно патриот, я его поддерживаю в этом плане. Давайте мы ему поручим, как депутату городского совета, изучить этот вопрос. Сколько купили на стороне, сколько купили, не на припортом заводе. Изучите качество деревьев на припортом заводе, размеры, там метр, два, 30 сантиметров и так дальше. Приживаемость. И на следующей сессии нам доложить. Протокольно запишите. Не надо, все, давайте пошли, мы будем на деревьях сейчас говорим. В плохом грунте. Если деревья поливают, все были на пляже, видели, они растут в самом плохом грунте, при самых плохих ситуациях. Все видели на пляже, вода уже поднялись, да, тяжело, но они поднялись. Хорошо. Принято, да, протокольно запишите, пожалуйста. Вода из советского припорта. Да. Кто за, прошу. Оно звучит так, мы підтримуємо проект рішення, надаємо доручення протокольне. Да, депутату, ви це питання вивчили досконально і доповісти на сесії. Хто за, прошу голосувати. 23 за. Хто проти? Один проти. Утримались? Прийнято. Про затвердження схем закріплення прибудинкових територій багатоквартирних житлових будинків, розміщених за адресою міста Южно-Одеської області, вулиця Будівельників 9, вулиця Тараса Григоровича 9 та вулиця Новобілярська 20. Є питання? Розглядали на схем? У комісії не було зауважень? Хто за, прошу голосувати? Дякую. Нова редакція 24-го питання. Про заходи щодо підтримки соціальної адаптації та реінтеграції громадян України, які переселилися з тимчасових окупованих територій України та регіонів, проведених антитерористичної операції в місто Южне Одеської області. Є питання, будь ласка. Ми в протоколі не записали цей вопрос, але він виник, просто впустили. Пусть нам прокомментируют третий пункт этого решения. Третий пункт там получается во время заседания комиссии. Прочитать его и прокомментировать. Третий пункт там прописано, что фонд коммунального имена оформил документацию. Прочитай до слова. Прочитай до слова. Его нема. Я все равно. Нема. Він на память знаєте, бачите. Фонд коммунального имена Южно-Сумської ради. Так читай, Євгеній Ніколаєвич. Та він нехай вже йому. Після оформування земельної ділянки мешканців району 1.7 підбудинець багатоквартирних будинків не включати до переліку земельних ділянок, що вносить до аукціону дану земельну ділянку, до того часу, поки не буде визначено порядку надання даної земельної ділянки для будівництва житла для вимушених переселенців. Все одно, ти половину нічого не зрозумів. Що не замедлено читати? Хорошо, медленно. Фонд комунального майна. Фонду комунального майна Южинської міської ради після формування земельної ділянки в межах мікрорайону номер 1.7 під будівництво багатоквартирних житлових будинків не включати до переліку земельних ділянок, що виносяться на аукціон дану земельну ділянку до того часу, поки не буде визначено порядок надання даної земельної ділянки для будівництва житла для вимушених переселенців. Зрозуміло? Передай коментар, якщо треба. Комментар можешь дать? Какой юридический документ вы под этот пункт можете готовы подложить и прокомментировать с точки зрения, юридической? Вот вопрос получается так, что мы формируем участок, выделить для этого деньги, да. Для выставления на аукцион. Да. Но потом, когда сформировали, то есть мы не должны выставлять его на аукцион. Временно, пока нам укажут, или мы можем дать, или не можем дать. Если мы не можем дать, то мы вносим на аукцион. Такой же, как по причалам комментариям. Сделайте документы на юридическое лицо, транспортное предприятие, выдайте туда землю, как выдали причалам комментариям. Потом просто они поменяют себе устав, и все, и будут при земельном участке без проведения аукциона. У нас же не обязательно проводить аукцион. Как? Да. Читайте 134. Владимир Николаевич, можно вам читать? Сказать лишь бы сказать. Нет, выборочно вы читаете. Как звучало обсуждение этого вопроса? Первое, что у комиссии возник вопрос, почему земельный вопрос не отнесен на земельную комиссию. Это первый вопрос возник. Второй вопрос возник. На данный момент просят один из участков, которые формируются, еще какое-то время будут формироваться, готовиться к аукциону, не выставлять на аукцион. Господи, мы еще ничего пока не выставляем, только формируемся. И вот ждать ответ, который будет звучать примерно так. Вы не смотрите на кодекс земельный. Вы дайте без аукциона землю. Поэтому кому? Комиссии вымушены переселять. Так. Потому что кодекс четкий говорит.
всі земельні ділянки, будь то право оренди, будь то продаж, на аукціоні. Нравиться нам, не нравиться, так і відходить. Поэтому у земельної комісії возник вопрос. Как родилась такая именно формулировка? Вот это мы обсуждали, сейчас просим официально. Есть законодательный нюанс. Пункт, да. Статья, наименование. Это то, что комиссия была, да? Да, комиссия. Давай, Дэн, да. К сожалению, как и в любом документе, в земельном кодексе есть тоже расхождение. С одной стороны, есть статья, что жилищно-строительным кооперативам как подается земля, предоставляется в пользование, либо в аренду. С другой стороны, есть статья, в которой определено, в каких случаях можно предоставлять землю без аукциона, без неконкурентных началов, скажем так, как в статье земельного кодекса. И этот случай не указан, есть расхождение. И вы же знаете, что поэтому то, что выдавали и в Киеве, и в Харькове землю без аукциона строительным кооперативам, сейчас не совсем хорошая ситуация, там запрутены уголовные дела против бывших секторей, мэра города. Поэтому мы обратились, там предприниматели обращаются и говорят, что вот мы как жилищно-строительный кооператив имеем право получить без аукциона. Мы с другой стороны говорим, что 124 статья там нет. Поэтому мы обратились за разъяснением в геокадастр, в Минрегион развития, и пока мы просим это, мы пошли на пожелание предпринимателей, тут нет ничего. Это не предприниматели, это переселенцы. На встречу переселенцам. На тот момент, пока мы не получим четкие разъяснения, не выставляем данный земельный участок на земельные торги. Поэтому надо сразу согласиться, проголосовать. Я думаю, что в течение месяца мы получим этот ответ, и за это время, после того, как он будет формирован, либо предоставим им, ну, хотя очень мало вероятности в этом, либо уже выставим на торги. Вот и все. Наталья Владимировна. Я просто предлагаю внести в этот пункт изменения, то есть нужно дать какой-то срок, то есть до 2 месяцев. Мы все равно сейчас сформируем участок. Ответ придет, допустим, там через 2 недели. Понятно, какой ответ придет, потому что в законодательстве нет таких представ. Поэтому просто нужно дать. Ну сейчас, просто дадут. Я сейчас формирую участок, трачу бюджетные деньги, но не выставляю на аукцион. Я почему-то держу эту... Не, ну сроки, она правильно говорит. Какие-то сроки. Не более двух месяцев. Да. Чтобы отдельным проектом решения не отменять. Да. В течение 2 месяцев. Да. Пожалуйста, вы что вы еще можете добавить? Я уже могу добавить. Ну, добавляйте. Добавляю. Все ясно. У нас вводится, уважаемые коллеги, у нас вводится какая-то нехорошая практика. Как так? Земельные вопросы не рассматривается на комиссии, которая на профильной комиссии. И то ли депутаты сейчас, члены комиссии земельные, обсуждают это. Да, рассматривали это на земельной комиссии. Просто не было включено в повестку земельной комиссии, потом процесс это исправили. Гибридный вопрос просто. Гибридный вопрос. Рассматривать при комиссии. Назаренко, пожалуйста. Мы тоже рассматривали на нашем совместном заседании. Все комиссии рассматривали, потому что вопрос появился неожиданно. Створится комиссия по протоколу створенной комиссии для реинтеграции, тоже это слово мне непонятно, интеграции, скорее всего, должно быть граждан Украины в нашу громаду КПСС и тимчасово окупованную территорию. Возможно так. Кроме того, состав комиссии назначается, голова, члены комиссии, даже не знают, что они в этой комиссии. Ну мы внесли ж поправку. Ну чем хотели? Ми внесли поправку, вже розпорядження міського голови внесемо. І погодимося з цим. Чого создається ця комісія, коли створена розпорядження міського голови? Ну, створена... Ну все, ну отак я і чому говорю, що буде комісія. Ми ж внесли правку. Там нова редакція. Во-первых, проектом рішення. Без мене мені женили, ніхто даже мені не сказав, що я, оказывается, буду членом такої почетної комісії. Нам надо, чтобы наш исполком научился подавать в том составе, в котором он есть, в многочисленном составе, как я считаю. И в дальнейшем вы еще поймете, что он еще постоянно растет. Вот 121 человек у нас еще планируется по следующему проекту. По сути, пожалуйста. Так вот, по сути. Я говорю по сути, что надо не размножать комиссии, а вносить предложения на рассмотрение сессии депутатов, для того, чтобы эти предложения в конечном итоге принимали какой-то облик правильных каких-либо решений. А не размножать комиссии. У нас есть комиссия по законности, которая может разобраться в том вопросе, который вы пытаетесь поручить Россию. А у нас не комиссия земельная, а
вопрос с установлением срока, пожалуйста. С установлением срока фитуль, да? 1 января. Хорошо. Кто за данный... Так, представники переселения, вы будете что-то говорить? Будь ласка. Как бы вы обсуждаете правильно, мы понимаем тоже, что нет законности по поводу этого вопроса. Но с другой стороны, все-таки ведется работа и на правительственном уровне, чтобы обратили внимание на нас, на переселенцев. Потому что домой мы вернуться не можем, по крайней мере сейчас, это понятно. Рассказывать сейчас о наших бедах, это может быть занять много времени. Я думаю, как люди, вы тоже прекрасно это понимаете. Я вам могу привести один единственный пример, который был в городе Южном. Когда женщина, ей уже 80 лет, снимает жилье, комнату у хозяйки вашего города Южного, и приходит после заседания нашего правления и видит, что на площадке стоят собранные вещи в узел, связанные, просто замотанные. Ее просто выкинули из квартиры, понимаете? Хорошо. Ну, с таким решением мы соглашаемся с вашим предложением. Срок ставим 2 месяца, пока будет, мы получим ответ с Киева. Я думаю, абсолютно нормально. Тем более, что много писем уже написано. Ну, 2 месяца хватит. Я думаю, там, может, 2 недели можно. Я думаю, что все равно результат из аукциона, причалом Коминтерна, выделили землю. Там нашлась статья закона и все соответствует. Ну найдите статью закона, найдите. Я говорю, здесь 121 человек у вас, чтобы я искал. Нет, земли, транс, да вы думаете, этим и занимаются? Получается, вы слышали, Денов сказал по Харькову, Днепропетровску, какие там сейчас дела крутят за эти дела. Да. Да, и не один раз, не много раз. Да. Вы создали рабочую группу, да, которая провела 3 заседания. Так. Так или нет? Так. Так. Первый протокол у нас есть. Второй протокол мы с Натальей Владимировной составили, так, но он не подписан ни одним членом комиссии. У нас было 3-е заседание. Группа начала продуктивно работать. Мы с Натальей Владимировной, правильно, Наталья Владимировна? Есть она, нет? Есть, да. Извините. Мы составили концепцию по підтримки. Мы составили программу. Теперь создается, кто внес этот вопрос в сессию, не обсудил в рабочей группе. Мне вот просто интересно. Но мы же пошли вам навстречу. Мы сейчас вынесли этот вопрос. Мне интересно. Первый протокол, который вами подписан, прописан этот пункт, чтобы внести на сессию. Но не изменяя состав группы. Не изменяя состав группы, мы голосовали. Это во-первых. Во-вторых, скажите, пожалуйста, зачем создавать комиссию? Не будет комиссии. Будет та комиссия, которая есть. Которая работает, которая уже создана. Она остается, но я вам отвечаю. Я вам задам вопрос. Пожалуйста. В решении этой комиссии создана программа підтримки всіх переселенців міста Южного. Ее никто не рассмотрел на этой комиссии. Передали вам ее или нет, неизвестно. А работа любого человека измеряется конечным результатом. Сейчас соберется новая комиссия, которая будет опять разрабатывать программу. Нас не поддержали. Что я могу объяснить? На территории еще программы. Я только называла вся Ромада. Якщо людина ставить питання на голосуванні і не може розуміти, що таке реінтеграція, а що таке інтеграція, то я взагалі не розумію, навіщо вона в цій комісії взагалі. Так, Юрій Ніколаєвич, будь ласка. Я Володимир Ніколаєвич. Бенефіціє Ніколаєвич. Ніколаєвич Ніколаєвич. А не виносити людям мозки. Ніколаєвич Ніколаєвич. Руку піднімайте. Ну, зробіть, що ви перетворюєте базарку здесь. Я піднімаю, я стою, я прерываю, ставити на голосування. Слово надано мені, Ніколай Ніколаєвич, я тебе прошу. Значит, действительно, этот вопрос вчера рассматривался на комиссии. Мне высказывались неоднозначные и разные предложения. Согласно обсуждению на комиссиях, я извиняюсь вам сегодня, потому что это решалось вчера ночью, сегодня. Вам сегодня депутаты положили новое решение, где написано, в новом решении уже этой комиссии, которая рассматривалась по предложению Решакина комиссиях, его
уже нету. Есть же по распоряжению мэра создать комиссию, посоветовавшись именно с рабочей группой. Есть это, да. Для этого это, если либо это будет состав рабочей группы, названной комиссией, либо рабочая группа предложит состав этой комиссии. Это первый вопрос. И другой вопрос, этот пункт, который я зачитывал, третий пункт, включенный тоже в этот проект, в новой редакции проекта. Поэтому так что все ваши пожелания мы учли. Да, пожалуйста. Установим сроки и прислушаемся. Да, мы все учли, мы все учли. Есть на такие сроки, давайте. Ну, сказали два месяца. А кто-то сказал до первого. Два месяца. Не более двух месяцев? Не более двух месяцев. Ну, все, не более двух месяцев. Не поверьте меня. Я объясню простым доступным языком. Может, вы любите сам процесс, но людям нужен результат конечный, понимаете? У нас это все превращается от процесса к процессу. Да, поручик, вы любите детей? Нет, но сам процесс. Вот так. Давайте голосовать. Кто за, прошу голосовать. Кто за данный проект решения? С поправкой? Да. Комиссия из старого состава начинали срок действия данного третьего пункта. До двух месяцев. До двух месяцев. До двух месяцев. 23. 20. Кто против? Один против. Кто утримався? Хто утримався? Один утримався, один проти, да. Рішення прийнято. Присутствують переселенці, радісно сміються. Ви чому сміються? Про внесення змін та доповнень до програми створення та розвитку містобудівного кадастру міста Южного 17-20 роки, затверджене рішенням Южницької міської ради від 19-10-16 року. Які технічні питання? Правки в частині геодезичної зйомки. Нема питань на комісіях населення? Вопрос важливий. Технічні правки в частині результативності виконання геодезичних зйомок в масштабі 1 до 500. Все зрозуміло, да? Ні. Ще раз це до комісії попередження. Це на комісії комісіонера. Дмитро Ніколаєвич, у нас є в Казахстані сесії. Ніколай Ніколаєвич відсутствує, він віддихнув, він повен сил. Давайте ми як-то далі. Замечання в комісії. Хто за, прошу голосувати. 23 за. Хто проти? Утримався. Я просто хотів би зробити акцент, шановні. Ви вивчайте на камін, на депутатських комісіях питання. Ви отримуєте ці документи, беріть додому, вдома вивчайте. А якщо зараз питати докладчика, скажи мені кожне слово окремо, я думаю, що це просто неправильно. Так, волнується ви, щоб так, 26-те знято, да? Про надання дозволу комунальному закладу Южницький міський навчальний виховний комплекс імені Чорновола на передачу земельної ділянки в постійне користування. За другу мікрорайоні під школу, да? Так? Будь ласка. Ну, на комісії ми цей вопрос підтримали, то вони будуть три підряд технічні далі. Ну, все-таки до кінця не уяснили, до чого іменно передають землю іменно під школу Чернового, а не взагалі, допустим, першій школі, другій, третій, може. Да, Лариса. Всяке розсуждення було, а до кінця ми не поняли. Хоча комісія підтримала. Я хочу просто уточнення дати, тому що школа Чорновола – це єдина юридична особа освітянська, яка не має умов для навчання дітей. Сьогодні всі законодавчі акти, нормативно-правові, які виходять з формування бюджету і таке інше, вимагають наповненість класів 30 осіб. Сьогодні в цій школі тільки два класи пристосовані для того, щоб там можна було помістити 30 дітей. І це є одним з факторів. Так, у нас в місті достатньо місць для розміщення в інших школах, але ми не можемо скасувати юридичну особу освітянські заклади, сьогодні заборонено законом, чи перепрофілювати під щось. Ми сьогодні в місті маємо створити умови для навчання цих дітей. Ви розказуєте про школу. Ми задаємо просто землі. Нас як би за школи ми согласні. З якого ми виділяли в мікрорайоні, так сказати, місце для школи. Носили продукти. Мене інтересує сам юридичний момент, чому вирішили не суть передати іменно школі, а не, допустим, управлінню освіти. Чи, допустим, как говорил Евгений Николаевич, будет реформирование школы, допустим, какой-то школе первого уровня, понимаете? Почему? Мне именно этот момент. Только юридически, да, больше ничего. А с этим мы согласны давно. За юридичную особу и освятянским заводом.
И коммунальный заход, заявить. Пожалуйста. Дело в том, что, как и в прошлом вопросе, не хочется, чтобы нас трактовали, что мы против переселенцев. Мы хотим поступить по закону, чтобы нам не пришел прокурор. Так и здесь. Александр Николаевич делает акцент на земельный вопрос. Сейчас земля улица. Мы отдаем школьнику, школа хотим. Поэтому на комиссии возник вопрос. Мы на комиссии получили простой ответ, что оказывается, за кадр школу может коммунальный освитянский заклад. И только из-за этого мы, по сути, все эти три вопроса поддержали. Потому что технически невозможно провести заказ строительства. Потому что должен заказывать только освитянский заклад. А строить будет? Чернобола, и вопрос номер школы, не надо нас перекручивать. Вопрос был технический, и непонимание того, почему нужно передавать от Уксуса, чтобы потом обратно Уксу отдать. Вот сейчас дали пояснение? Ну, нам дали на комиссии пояснение. Единственное, что Александр Николаевич хотел, чтобы это как бы публично объяснили нам. Что строить будет УКС. Это важно. Однозначно. Да. Сейчас земля УКС. Да. Не, ну, есть законодательная база. Почему мы должны передавать, а потом дать УКС? Конечно, Наталья Владимировна дала четкое пояснение, что все? Коммунальный заклад освитянский, дети мае право будувати. Наталья Владимировна читала из своих нормативно-правовых документов. Кто за, прошу голосовать? 23 за. Хто проти? Он проти школи. Утримались? Один утримався. Дальше. Про надання дозволу комунальному закладу Южинський навчально-виховний комплекс імені В'ячеслава Чернова на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування. Хто за? 23 за. Проти? Утримались. Про припинення права користування земельною ділянкою, яка була надана в постійне користування управлінню капітального будівництва Южинської міської ради. Хто за, прошу голосувати? 26 за. Проти? Утримались. Один утримався. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватному підприємству КНМ в оренду. Це під трансформатор, так я знаю? Так. Хто за, прошу голосувати? 26 за. Хто проти? Утримались. Там 0,0 сотих, воно під трансформатором. Про проведення повторних земельних торгів, які виставляються на продаж права оренди на аукціоні окремим лотом. Є питання? Замечання не було. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались? Один проти. Нова редакція, 32 питання. Про надання згоди на передачу в державної корпоративної до комунальної власності територіальної громади міста Южної Одеської області незавершено будівництво навчально-тренувальний спортивний комплекс водно-грибної бази фізкультурно-спортивного клубу «Хімік» Одеського припортового заводу, що розташований за адресою міста Южний район Сичавського ставка, яка перебуває на балансі публічного акціонерного товариства Одеський припортовий завод. Є якісь зауваження? Будь ласка. Мав бути лист сьогодні. Є, ми переробили нові редакції. Ще питання є? Будь ласка. Наскільки мені відомо, вона повинна бути ще добудована, правильно? Так. Правильно? Так. Будемо там добудовувати. Виділяти кошти на добудову. В слідуючому році будемо розглядати на сесії, коли будемо розглядати бюджет 2018 року. Коли нам передадуть на баланс, а потім будемо розглядати питання про виділення коштів. Я так розумію, що це питання обов'язково. Ну а як же? Хто за, прошу голосувати? Прийнято. Про надання згоди на прийняття до комунальної власності Южинської міської територіальної громади лічильника води. Нема питань? Хто за, прошу голосувати? Про надання згоди виконавчому комітету Южинської міської ради на укладання договору оренди з територіальним управлінням Державної судової адміністрації України міста Одеси, Одеської області, вніше, на 2 роки і 11 місяців. Це приміщення, яке суд займає. А чому на 2 роки? А, тому що матеріальне. Якщо на 3 роки, то на матеріальне загальне розслідування. А з судом согласовано, обласним судом? Ну, а між поэтому. Ані поэтому, так. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати? А що, вони не можуть матеріальне загальне? Ну, гроші треба платити. Хто проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження положення про фонд комунального майна Южинської міської ради та його відділи в новій редакції. Хто за, прошу голосувати? 23 за. Проти? Утримались?
Прийнято. Про надання згоди комунальному підприємству «Міський житлово-комунальний центр» на безоплатну передачу основних засобів та товарів матеріальних цінностей на баланс фонду комунального майна Южинської міської ради. Хто запрошував? Це фонд приймає від МЖКЦ, воно ліквідується. Хто запрошував? Диспетчерство. Прийнято. Нова редакція. Про надання згоди товариству САН у формі товариства ТОВ на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом зміни її цільового призначення та надання згоди на продовження термінів будівництва. Була нова редакція. Тут написано нова редакція. Не змінили. Тобто можна розказати, бо що це був дуже гарячий вопрос. Ну прийняли? Ну так, да, ми прийняли. Ну все. Хто запрошував голосувати? В новій редакції, так. Нова редакція. Сергій Ніколаєвич, ти не голосуєш? Я ж проголосував. Всі голосують, кроме... Хто проти? Утримався один. Так, про надання згоди В'ячеслава на виготовлення технічної документації зі встановленням відновлення меж земельної ділянки, яка була надана в постійне користування. Які питання? Нема? Голосуємо? Да, голосуємо. За, вчора обсуждалося. Що? Що комісія? Комісія яке рішення прийняла? Комісія прийняла поддержати цей вопрос. Поддержати? Да. То і ставимо на голосування. Хто запрошувався? Ні, є питання? Так. Будь ласка, Тартян, Христиан. Два місяці назад я розглядався в цей вопрос. Виносився точно такий же проєкт. Представителями фірми В'ячеслава, які тут присутствували, було договорено, що вони підпишуться з полкомом некую, либо это будет называться мировая угроза, либо все что угодно. И до принятия этого решения этот документ должен быть в исполкоме. Суть в чем? Может, мне юрист поправит? Суть в чем? Во-первых, там должно было прописано, что они не трогают тех предпринимателей, у которых узаконены земельные вопросы, земля, здания и все прочее. Второе. Второе, что обязательно будет этот участок передаваться в аренду, не в постійне користування, а в аренду. Це були два основних пункти. Наскільки я розумію, на даний момент цієї бумаги немає. Григорій Васильович, було таке? Ну, тут, я не помню, щоб таке було. Я помню, що було мало предложити. Не було? У нас є конфліктна ситуація. Не було взагалі. І в цій конфліктній ситуації я вважаю, що це рішення не вигідне, а наоборот, воно ще підійде ще більше конфліктної ситуації. Потому что столько у нас есть судов, у нас еще прибавится, я так считаю, я уверен в этом, прибавятся суды, по которым предприниматели, в отличие от пока Чеслава, будут судиться с Южинским городским советом. То, что я предлагаю, первое, у нас есть, сейчас ряд условий, первое, у нас есть формированный земельный участок, площадью 5678 гектаров. Сергей Николаевич, все это было 100 раз. Комиссия поддержала? У нас есть возможность на данном этапе предоставить его в аренду Вячеслава на том основании, что это переходные положения земельного кодекса, по которым указано, что предприятия, которые не являются государственными или коммунальными, имеют право переоформить либо выкупить данный земельный участок, который уже сформирован этой площадью, и выкупить его или принять в аренду. Если мы его также сможем передать в аренду, установить сейчас 1 января 2016 года, нам закон разрешает установить минимальную ставку 1%. Это закон нам тоже разрешает. То есть мы идем на компромисс в отношении к фирме Вячеслава. С другой стороны, они тоже идут на компромисс, они начинают платить под гвоздь какие-то деньги в бюджет. На сегодняшний день это вообще ничего не знает. Поэтому я считаю, что это решение, которое возможно и которое комиссия одобрила, будет только еще больше ведет нас, еще больше ведет нас в более... Так подожди, а что вы можете? Если мы не примем, нет, это... Обновить им 6 тысяч метров, хотя на самом деле есть формированный земельный участок 5678. Постоянное пользование за ним. На данном этапе у них нет ГОСА, но нет технической документации надлежащей, нет проекта отвода. И... Предложение ваше, что вы констатируете так? Передать им в аренду на один год и именно площадь 5678, но также рекомендовать им урегулировать все земельные споры, мы при этом можем все свидетельствовать. Можно я?
Да, Наталья Владимировна. Смотрите, в этом решении была предложена площадь 0,6 га. Я пишу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж, яка знаходиться в постійному користуванні В'ячеслава. Серії номер і площадь. Я не можу указати 0,5678, тому що у нього площадь 0,6 га. Це, во-первых. Во-вторых, аренду ми зараз не можемо дати, тому що ми даємо розрішення на виготовлення технічної документації. Вони к нам прийдуть затверджувати технічну документацію. Тоді вторим пунктом ми можемо вже указувати, коли у нього буде кадастровий номер, дати в аренду. Чого ти смієшся, Дена? Чого ти смієшся? Що за істерический смех? Тут спорить за істерический смех. Це не глупості. 20 років були глупості. Владимир Николаевич, вас просто... У нас ще в связи з розглядом цього питання лежать документи, да, звернення депутата. Я поэтому хотел бы заслушать представителя рынка Южно-Сибирский рынок для того, чтобы сделать, потому что ознакомиться с этим непосредственно перед рассмотрением вопроса нереально, понимаете? На комиссии. На комиссии. На комиссии здорово. Послушайте, дорогие мои. На комиссии документы были. У меня нет возможности посещать все комиссии, потому что я еще работаю, зарабатываю деньги, чтобы кормить свою семью. Меня не кормит работа здесь, в городском совете депутатов. Так вот, я хочу послушать еще на идет форум, чтобы понимать объективную картину происходящую. Егор, пожалуйста. Пожалуйста, дайте еще... Егор, я... Дадим, давайте я буду вести, не буду. Вы хотите заслушать. Совести, да. Данный проект решения действительно вносился. Земельная комиссия его рассматривала. Можно сказать, что было шоу. Но земельная комиссия и я, простой работник порта, подходил сугубо трезвым умом. Я спросил у Натальи Владимировны. Есть от хозяйствующего субъекта Вячеславы заявление, через админцентр подано. На основании этого заявления подготовлен проект решения. Скажите, пожалуйста, это законное право? Да, законное. Что мы рассматриваем на земельной комиссии? Проект решения, который подготовлен законно. Имела ли Вячеслава право на эту секунду подавать данное заявление подготовку проекта решения? Да, имела. Мне отвечает фонд коммунального майна. Тем не менее, Александр Николаевич обратился к противоположной стороне, к тем предпринимателям, которые там присутствовали. Давайте мы все-таки, коли такой сильный конфликт интереса, вопрос снимем до следующей сессии, что сейчас происходит, и дадим им возможность как-то аргументировать свои. И выступил на прошлой сессии, зачитав судебные экспертизы, которые не к нам, а к совсем другой ветви власти относятся. И этот вопрос сняли. На эту сессию заново его вынесли. Было полтора месяца подготовиться и дать какие-то документы. И он правильно вчера на комиссии, позавчера на комиссии спросил, есть какие-то аргументы, потому что мы должны рассмотреть проект решения по информации с фонда коммунального, законный, мы должны его рассмотреть. А от себя я хочу сказать, я тоже не сдержался на комиссии, честно вам скажу, весь этот грудом 20-летний, без эмоций точно не обойдется. Мы их видим, и сейчас они будут опять. И, конечно же, это проблема, но ее как-то нужно начинать решать. И третий момент, самый главный. Я еще раз их прошу прочитать наименование проекта решения. Это только сгода на подготовку технической документации, которая потом будет затверждаться. Может, я в чем-то не разбираюсь, но, честно говоря, надо потихонечку 20-летние вопросы тоже начинать решать. Послушайте, так. Прежде чем решать вот, эти вопросы... Будь ласка, ще, ну кроме Николая Николаевича, есть депутаты или нет? Если не остальные вас... депутаты не хотят высказываться об этом вопросу. Да. Александр Николаевич, пожалуйста. Мы дадим слово? Да, кому? Кому? Ну, вот, ну сейчас, выставь депутаты, потом заслушаем. Да. Значит, я, ну реально, я был кстати, инициатором снятия этого вопроса на прошлой сессии. То есть нам были предоставлены документы, которые, так сказать, имеют свои корни еще в 90-х годах, как выдалась земля для ОПЗ, для сочавки, для всего. Я говорю, ну это очень интересно, и, честно говоря, если бы, так сказать, оппонирующая сторона имела какие-нибудь позитивные действия, и мы получили бы какой-то ответ, я бы дал бы низко поклонился им в пояс, потому что если бы экспертизу и те документы, которые они предоставили нам, хоть как-то рассмотрел суд, мы бы сразу решили кучу земельных вопросов, которые у нас тяжелым грузом лежат уже 20 лет. То есть Вячеслав это же только кусок земли, понимаете? А у нас дальше, вспомните,
один кусок, второй, третий, не достроить. Все это развалено и не приведено в порядок, понимаете как? Если бы эти документы, всю эту землю передали нам, и мы стали бы единоличными хозяевами этой земли, мы бы сразу этот вопрос решили. Но люди вопрос этот не продвинули ни на йоту. То есть 20 лет... А кто эти люди? 20 лет... Вот они перебивают. Вот они сейчас стоят перед вами. То есть 20 лет вопрос был в можном состоянии, и он останется. Почему мы теперь этой сессии мы рекомендуем депутатов и просим проголосовать за это? Потому что мы просто начинаем изготавливать техническую документацию. То есть пытаемся навести порядок в этом вопросе. Я еще раз напоминаю, у людей есть госакт, который подписан бывшим нашим тогда местным главой Журавлевым. У других людей на этом же участке есть тоже законно выделено, тоже подписано же Журавлевым, подписанное право на строительство и продажу земли. Что вы смеетесь? Мы это решим, так оно и да. Есть. Да, Николай Николаевич, смешно, а нам ничего, ладно, хочется. Так я вас уверяю, что вам еще после этой а до этого кусак в ОПЗ там есть. Так вот, что когда проконсультировавшись с земельным отделом, проконсультировавшись с другими юристами, которые сведущи в земельных вопросах, нам дали разъяснение, что те земли, которые включены в кадастре, они будут кадастром исключены. И мы получим реальную картину. А самое главное, что мы эту картину будем утверждать. Самое главное, что по теперь действует законодательству, дальше без нас никуда никто не пойдет. И поэтому, если кадастр отменит, либо отменит суд, это все встанет на свои места. Но как-то двигаться вперед надо. Поэтому я депутатов прошу поддержать. А у кого консультируешься? У каких юристов и земельщиков? Фамилия. Ну, да, давайте частным образом я вам расскажу о том. Ну что, сейчас начнем? Почему? Я так понимаю, что здесь по месту у нас мы не можем получить консультацию грамотную. Не на сыщах. Можно было дополнительно. Один раз, второй раз. Еще кто? С депутатов еще кто-то хочет? Как вас с работы отпускали, то может быть я на них не присутствовал. Пожалуйста, представитель, вы представляете. Я представляю Бишнинский міський ринок, директор Бишаковский Миколаевич, я адвокат Шевчук. Василь Миколаевич, я веду цю справу в суді. Ми на комісії вже протягом двох днів обговорюємо це питання. Значить, шановний депутат слушне зауваження зробив, я повинен був надати документи. Я їх надав, ті, які є, не було одного документа, який підтверджує те, що другого примірника державного акту, на який посилається В'ячеслав, в Южницькій міській раді відсутній. За відсутністю в органі, який повинен був видавати державний акт, другого примірника державного акту, будь-яке рішення, це буде незаконне рішення. Воно буде не тільки оскаржено в суді, воно буде відкрито. Хочу продемонструвати. Ось це лист, підписаний міським головою. Вами підписаний, він наявний матеріал справи. І цим листом ви пишете, що в Южницькій міській раді відсутній оригінал державного акту на право постійного користування земель ділянки серії 1.1, номер 2, 0.12.86. Той оригінал державного акту, який відсутній, як можна приймати якісь рішення по цьому питанню, якщо відсутній оригінал державного акту? Де вони його взяли? Наталья Владимировна, объясни, мы когда разъясняли вопрос, откуда, мы законно имели право его рассказать, что у меня уже милиция и прокурор... Второй экземпляр государственного акта, этот вопрос сегодня, вообще, он к этому проекту решения, вообще очень странно, что он не имеет вопроса. Это во-первых. Во-вторых, відповідно до законодавства, державні акти, другий примірник, не мають хранитися в Южненській міській раді, так як в 2003 році вони були передані в управління Держгеокадастру. І вони повинні хранитися там. В-третьих, сьогодні утром я тільки получаю адвокатський запит про те, що ви пишете, де должен знаходитися державний акт. То есть вы начинаете все, перед самой повесткой, получается, вы молчите, вас нету, а на сессии вы начинаете высказываться. Законно сейчас имеем право принимать это решение? Имеем.
имеете право, и я прошу вас поддержать этот проект решения. А еще ну, ну что, ставим на голосование? Да. У нас до этого, ну Сергей Николаевич, получается, что у нас вместе ставим на голосование, которое на сегодняшний день да, может подставить весь состав депутатов, голосующих за незаконное решение. Каким образом? Я правильно понимаю? Вам говорит специалист, с юридическим образованием человек объяснил таким образом. Уважаемые друзья, давайте... Надо меняться в школе. Это ваше. Давайте, Владимир Николаевич, есть регламент. Николай Николаевич. Все, Николай Николаевич. Есть регламент выступа депутата по каждому выступил трижды, все. Что я хочу сказать, давайте, чтобы было... Что я хочу сказать? Вы понимаете, действительно, Александр Николаевич сказал, этим вопросом, этот вопрос завис уже 20 лет. И еще будет 20 лет. Его никогда никто не решит, если мы его с вами когда-то не решим. Давай, и суды не решат никогда. 20 лет суды решают. 20 лет, но не могут решить. Поэтому давайте мы, так как сегодня говорили депутаты, говорят наши специалисты, давайте дадим толчок, давайте дадим хотя бы начало рассмотрения этого дела. И сегодня мы говорим, мы только даем возможность начать разработку этих документов. Мы еще никто, ничего, никому не передает, ни в аренду, ни на постоянное користование, ни в суд, никуда дать возможность работать над этими документами. И посмотрим, шаг за шагом будем идти, может, к концу, через два года что-то решим. Но надо дать начало. Я из этого и скажу. Поэтому я ставлю вопрос на голосование. Кто за, прошу голосовать. Вы означаете с голосованием. Давай. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четыре. Ну, еще раз посчитаю. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, да? У меня 14. 14. Это сколько надо? 14. Решение принято. 4. Кто против? Против кто? Утримався. Утримались, давайте записываем. Один голос не сходится, если я против, точно. Кто против? Не было, утримался. Да, просьба еще раз поднять руки тех, кто за, пожалуйста, еще раз поднимите руки. Будем надеяться в новой радио, в новом зале, у нас электронное голосование. Давайте, кто за, еще раз. Ну, считайте, чтобы можете посчитать. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, пятнадцать. Потому что тогда я считал 15, это 4. Так, рішення прийнято. Дальше. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку фізичної культури і спорту міста Южного 17-20 роки шляхом викладення у новій редакції. Є питання? Нема. Хто за, прошу голосувати? Голосуємо про програму фізкультури. За то, що фізкультурну програму змінити. Спасибо. Дякую. Про приєднання до європейської ініціативи угода мерів. Нема питань? Хто за? А у вас нет? Кто против? Нет, там фамилии нема. Один против. Кто утримався? Прийнято. Про затвердження положення про бюджет участі в місті Южного. Є комісія? Є питання? Бюджет участі. Хто за, прошу голосувати? Я извиняюсь. Да. Хлопці, ви голосуйте, дівчата. Да. 22 за. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін та доповнень до міської програми підтримки аудіовізуальних засобів масової інформації комунальне підприємство Южинська міська студія телебачення, засновником якої є Южинська міська рада на 17 рік. В межах бюджету? Хто за, прошу голосувати? 23 за. Хто проти? Один проти. Утримались. Про затвердження змін та доповнень до міської програми протидії злочинності та посилення публічної безпеки на території міста Южного на 2017-20 роки шляхом викладення у новій редакції. Є питання? Хто за? Я знаю, що в комп'ютерах
Лариса. Лариса Паєрко. Це положення про відділ. Ні. Це програма. Тихо. Лариса. Це програма на 17-й рік внесені, в межах програми внесені відповідні зміни. Там є обсяг видатків на технічне обслуговування існуючої системи відеоспостереження. Додатково ніхто ніякі кошти не дає. Хто запрошує голосувати? Прийнято. Про затвердження положення про відділ забезпечення діяльності Южницької міської ради. Хто запрошує голосувати? Хто проти? Один. Утримався. Прийнято. Про затвердження положення про відділ з питань внутрішньої політики та зв'язків громадськістю Южницької міської ради. Хто за? 23 за. Утримались. Проти. Один. Про затвердження положення про відділ організаційної протокольної роботи виконавчого комітету Южницької міської ради. Хто за? 23 за. Що це стоїть? Проти. Утримались. Один. Один проти. Про затвердження положення про відділ діловодства, контроль та роботи з зверненням громадян виконавчого комітету Южницької міської ради. Цих чотирьох автостопових вопросів в одному можна висказати? От ви всі голосуєте, ми розмножаємо діли, міняємо їх названня, а у нас в кінечному ітогі, для того, щоб вирішити який-либо вопрос, треба створити комісію. Так, хто за, прошу голосувати? Це не вталкиває нікого на розмышлення. Хто здесь работает? Голосуємо. Хто за? Так, Ніколай Ніколаївич. Монолог закінчує. Хто проти? Я імів проти. 23 за, 1 проти. Всі голосували? Так, так, за. Про затвердження положення про відділ діловодства контролю проголосували. Про затвердження положення про службу персоналу виконавчого комітету Южницької міської ради. Хто за, прошу голосувати? Проти. Утримались. Один утримався. Проти. Є один проти. Про затвердження положення про відділ інформаційно-технічної та оперативної активного регулювання. Реагування. Хто за, прошу голосувати? 23 за. Проти. Утримався. Один. Один проти. Про надання повноважень Южницькому міському голові затверджувати положення про управління та відділ Южницької міської ради та її виконавчого комітету та виносити відповідні зміни до них. Я зразу хочу зробити таку заяву. Якщо є хоча б депутат, крім Ніколая Ніколаєвича, я відказую, відмовляюсь від цього рішення. Я ще раз говорю, це воно мені, знаєте. Володимир, в тому рішенні записано, що ви все одно погоджуєте з депутатськими комісіями. І тільки після погодження з депутатською комісією. Погоджується депутатська комісія, потім її розповідають. Я, чесно говоря, почитав. Я хочу сказати, що по суті я зрозумів простою фразою цей момент. Хто несе відповідальність? Кто-то должен принимать решение. Конечно. Все, математика это простая. Я бы, честно говоря... Я еще раз говорю, если есть еще один депутат, который говорит о том, чтобы надо, чтобы сессия принимала, пожалуйста, принимайте сессию. Николай Николаевич хочет. Есть вообще предложение все полномочия сессии передать городскому голове. Хорошо, давайте проголосуем. Для этого есть закон про местное самоуправление. Там все написано. Городским головой и единоручным. И еще закон про депутата местной рады, правильно? Так, ставлю на голосование 50-е питание. Кто за, прошу голосовать. 23 за. Проти. Утримались. Один. Рішення прийнято. Нова редакція. Про внесення змін рішення Южницької міської ради. Про затвердження структури та загальної чисельності апарату ради, апарату виконавчого комітету та виконавчих органів Южницької міської ради 7 скликання в новій редакції шляхом виконання пункту 1 в новій редакції. Є питання? Хто за, прошу голосувати? Нова редакція, повертаємо вас за 121, повертаємося. Один, хто проти? Утримався. Так. Є. Про затвердження програми удосконалення казначейського обслуговування міського бюджету міста Южного та зміцнення матеріально-технічної бази казначейської служби на 17-19 роки. Хто за, прошу голосувати? 23 за. Хто проти?
Утримались. Прийнято. Програничні суми витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування мобільних телефонів, комп'ютерів, органів місцевого самоврядування Южицької міської ради, а також установами та організаціями, які утримуються за рахунок місцевого бюджету міста Южна. Є питання? 53 питання. Роздали. Наташа, всім роздали. А Романа Васильовича немає. Так, є питання, будь ласка. Ніхто нікому ніяких автомобілів не дається точно. Так називається постанова, відповідно, що до постанови, яка розроблена Кабінетом міністрів і рекомендована до використання нам, так вона називається, точно так само називається наше рішення. Але на автомобілі окремо заборони, я це доповідала на комісії. Я так не можу. Це взагалі щось, Людмила Вінарівна, додаток йде. Обов'язково правильно. Ми ограничились, да, вот эта сумма, я не знаю, ну, ни при чем в Одессе, по-моему, я лично не вызывает никакой осторожности. Кто запрошивал сумму? Людмила Владимировна, до секундочку. Да. Тобто тут автомобілів взагалі вийде. Та який автомобіль? То тоді треба внести ще один пункт. Підвода. Ладно, хто запрошував усіла? Хто проти? Утримався. Не стикується, Ніколай Ніколаївич. Ніколай Ніколаївич, ілі за, ілі проти, ілі утримався. Воздержались, вже? Слідуюче питання. Програничні суми витрат на... Все, проголосували. Про внесення змін і доповнень до рішення Южницької міської ради від 26.07. Ніколай Ніколаївич, так швидко все це проїхало. Муніципальну нашу міліцію, ну що, розглядаємо дополнительні питання? Ілі ми його проскочили автостопом? Ми її ще не розглядали. Ні. Владимир Ніколаївич, ви так? Про внесення змін і доповнень про рішення Южницької міської ради, про затвердження положення, про фінансове управління Южницької міської ради та його структурних підрозділів у новій редакції. Приймається? Хто за? Ніколай Ніколаївич, це питання ми зняли і ви за нього голосували. Це про яке ви питаєте про муніципальну міліцію. Да, коли порядок денний затверджували? Трохи... Хто за? 54-й, хто за? Хто проти? Утримались. Діма, ти був за? Звіт про виконання міського бюджету міста Южна за перше півріччя 2017 року. Паскалі Дмитрівна. На 31 серпня 2017 року місцевий бюджет планово сформований з такими показниками. Доходна частина 365 мільйонів гривень, видаткова частина 428 мільйонів гривень, перепрошую. Станом на за перше півріччя фактично надійшло до місцевого бюджету 207 мільйонів, фактичне виконання становить 110%. За перше півріччя до загального фонду надійшло майже 200 мільйонів гривень, це на 25%. Більше, ніж фактичні показники першого півріччя 2016 року. Трансферти в місцевий бюджет отримав на суму 50 мільйонів гривень. Як і минулі часи, головним серед податків, які надходять до місцевого бюджету, це податок на доходи з фізичних осіб. Сума його складає 91 мільйон гривень. Це виконання становить 108% від планових показників. Або на 4,2 мільйона гривень більше, ніж показник минулого року. В структурі платників найбільше в структурі платежів податку найбільше платники також, як і минулі часи, це МТП Южний. Фактично надійшло 33 мільйони у 2016 році, 31,6. ПАТ Одеський припортовий завод 21,9 мільйонів гривень, на 15% менше проти надходжень минулого року. Адміністрація морських портів України 6,4 мільйони гривень, на 52% більше проти фактичних надходжень 2016 року. Цей показник складав 4,2 мільйони гривень. ТОВ «Дельта Вілмар» 6,4 мільйони, на 30% більше проти надходжень 2016 року. Цей показник складав 4,9 мільйонів гривень. Фактичне надходження плати за землю за перше півріччя склали 45,6 мільйонів гривень. Це 127% планових призначень та майже на 100% або на 22 мільйони гривень більше, ніж фактичне надходження цього податку в минулому році. Плата за розміщення тимчасово вільних коштів місцевого бюджету отримана 1,7 мільйонів гривень. Видаткова частина. Ще раз, 1,7 мільйонів гривень. Да. Це оплата з кредитів, які ми розподілили, з водних средств. 1,7 мільйон. Почти 2 мільйони.
Хотелось бы больше. Николай Николаевич, если будут вопросы, я отвечу в конце своего доклада. За перше півріччя видаткова частина склала 196 мільйонів гривень, це майже 40% призначення. Загальний фонд 127 мільйонів, майже 50%, спеціальний фонд 42 мільйони, це 25%. На захищені статті витрачено 77,8 мільйонів гривень, це 61% від всіх витрат місцевого бюджету. Витрачено за першу річну заробітну плату майже 50 мільйонів гривень, забезпечення продуктами харчування 2,5 мільйонів гривень, комунальні послуги бюджетних установ 4,2 мільйонів гривень, інші виплати населенню 21 мільйон гривень. Реверсна дотація, тобто вилучення при річному плані майже 43 мільйони, передано до державного бюджету свідчасно та в повному обсязі 21,4 мільйони гривень. Все? Питання, будь ласка. Данила Дмитриевна, я предварительно не просил, что кто мне сможет не давать ответ, но все-таки процентное соотношение за полугодие в бюджете сколько составил податок на доходы физических лиц в процентном соотношении приблизительно? Ну, на свою память, так вот, плюс-минус, из всего бюджета, всех работников, ОПЗ, порта, где-то процентов... 40. Да, если всего бюджета. Податок в доходе физических лиц, людей, которые работают на этих предприятиях. Да. Спасибо. Я вам хочу сказать, доходная часть бюджета очень значима, сейчас поднялась за счет земли. То, что Николай Николаевич, мы там раздаем землю, я говорю, каждый метр земли проводим через аукцион. И этот аукцион, через аукцион, нам значительно увеличится бюджетная доходная часть бюджета. Николай Николаевич, пожалуйста. Я вам скажу, в ситуации кризисной в экономике, в стране далеко не самые пиковые цены на землю, об этом все прекрасно знают. Поэтому мы землю не продаем на аукцион, мы ее раздаем практически бесплатно. При том, что у нас поступление, у нас бюджет таковы, сюда, что мы едва успеваем осваивать без. Вопрос, пожалуйста. А теперь вопрос. Я Людмила Владимировна, я думаю, вы уже это запомнили. Озвучьте, пожалуйста, сумму, которая находится у нас в водных средствах, заключенном депозите. 40 миллионов гривен. 40 миллионов гривен. Спасибо. И прогнозные данные за год, я так понимаю, будут порядка 3,5 миллионов гривен дохода. Правильно? Правильно. Спасибо. Так, все, есть еще питание? Кто за, прошу голосовать. Единогласно. Прийнято. Про внесення змін і доповнень до рішення Южинської міської ради про міський бюджет міста Южного на 2017 рік. Будь ласка. Як завжди на початку рішення ми враховуємо зміни, які відбулися в міжсесійний період. Додатково місцевий бюджет отримує як якості субвенцій на житлово-комунальні послуги та надання державної підтримки трохи більше, ніж 3 мільйони гривень. Враховуючи перевиконання загального фонду місцевого бюджету більш ніж на 14%, є законодавчі підстави для збільшення дохідної частини, а саме, як вже сказав Володимир Миколаївич, плати за землю на 9 мільйонів 759 тисяч гривень. Також пропонується перерозподілити кошти, які у нас рахуються як залишок на початок року, в сумі 11 мільйонів 464 гривні. Пропонується спрямувати. Збільшити видатки на виконання програми забезпечення житлом дітей-сирі та дітей, позбавлених батьківського піклування. Раніше в програмі було заплановано 242 тисячі гривень. Пропонується додатково передбачити 1 мільйон 323 тисячі гривень. Таким чином загальний обсяг фінансування складе 1 мільйон 566 тисяч гривень. Це дасть можливість до кінця року придбати забезпечити житлом трьох дітей, які потребують квартир. Дякую. Кошти вже. Будівництво реабілітаційного центру для дітей і інвалідів. Кошти вже на початок будівництва 1 мільйон гривень. Це дозволить нам 1 мільйон гривень. Це дозволить в цьому році провести тендерну процедуру та в наступному році повноцінно приступити до будівництва цього центру. Передбачаються кошти на загальну освітні школи міста на загальну суму 2 мільйони 222 тисячі гривень. А саме придбання обладнання для впровадження технологій зміщеного навчання НВК Чорновола 199 тисяч гривень, придбання підручників для 7 класів НВК Чорновола 58 тисяч гривень, придбання підручників для 7 класів, придбання обладнання для лінгофонного кабінету Ашаганомір 3 майже 200 тисяч гривень, планується кошти на виготовлення проєктів згідно з вимогами чинного тендерного для проведення ремонтних робіт у 2018 році на суму 1 мільйон 774 тисячі гривень. ЗОШ номер 1, спортивний майданчик, спортивний
спортивний зал, інженерні мережі, теплові стіни. НВК номер 2, спортивні зали, санвузли, благоустрій території, спортивна зала, актова зала, ремонт їдальні та харчоблоку. Планується виділення кошти на проведення поточних ремонтів у дитячих садочках. Сума складає 532 тисячі гривень. Налаштування сонячних колекторів в комунальний заклад Южинська міська лікарня. Та не перебивайте, а потім зададіть вопрос. Ви що ви перебивайте докладчика? Та запишіть собі вопрос. 532 тисячі гривень. Так. Далі. Не поймаю суть вопроса. На всі садиниці. На ті дитячі сади, які подали заявки. На ті об'ясняти не треба. Та не треба об'ясняти. Ви читайте, кому дадите відповідь на вопрос. Южинська міськаля 1 млн 1574 тисячі гривень на забезпечення функціонування водопровідного каналізаційного господарства 1 млн 533 тисячі гривень на благоустрій міста 12 млн 300 тисяч гривень за влаштування велосипедних дорожок, скверок, капітальний ремонт пішохідних дорожок, виготовлення робочих проєктів для проведення робот з благоустрою у 2018 році. Видатки на проведення програми фінансової підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, як вже доповідали в програмі, 552 тисячі гривень. Розвиток інфраструктури доріг 356 тисяч гривень. Це роботи на виготовлення робочих проєктів для проведення капітальних ремонт у 2018 році. Вулиця Будивельників, дорога ЗПК «Дружба», частини Григорівського десанту від площі Перемоги до вулиці Приморській. Влаштування системи диспетчеризації 1 млн 301 тисячі гривень. Програма з удосконалення казначейського обслуговування місцевого бюджету 96 тисяч гривень. Розробка проєктів про внесення змін до детального плану території міста 400 тисяч гривень. Розробка проєктів землеустрою двох земельних ділянок, які готуються на аукціон, 149 тисяч гривень. На виконання рішення Южинської міської ради про внесення змін до структури 779 тисяч гривень. Субвенція до обласного бюджету. Я доповідала на комісії, таке робиться вперше. Це на утримання ветеринарної медицини, яка знаходиться в місті Южному, а також на утримання одного учня, який навчається не в місті Южному, в ПТУ. Пропонується виділити кошти за рахунок фонду навколишнього природного середовища в розмірі 419 тисяч гривень за озеленення комунальних закладів міста. Всього планується збільшити видаткову частину на суму 24 мільйони 674 тисячі гривень. Бюджет міста з урахуванням пропозицій буде встановити 451 мільйон 740 тисяч гривень. Для зрівняння видаткова частина у 2016 році становила 279 мільйонів гривень. Я тільки хочу зауважити, щоб для інформації, що ми зараз отримали прогнозні цифри Міністерства фінансів, і в нас на слідуючий рік збільшується вилучення на 10 мільйонів. Плюс. Да. Було 40. Вже більше 43,56. 13 мільйонів. Плюс 13 мільйонів. У нас було 43 мільйони, зараз 56 мільйонів. Государство строго наблюдає, щоб... Так, питання є? Хто запрошував суд? Відпрацювали на депутатській комісії, так? Єдиногласно. Прийнято. Так, зараз звернення ОПЗ. Будь ласка. Хто? Будь ласка. Так, хто? Розмаріться, так? Розмаріться. Вікторія Анатолійовича. Ні. Було прийнято рішення при утвердженні повестки дня до Мельченка розглянути всі питання. Мельченка, так як специфічний вопрос ставлено голосування власне положення, останній раз. Да. Шановні колеги, прошу підтримати звернення. Так. Тому що тоді... Прошу підтримати звернення нашого депутатського корпусу на адресу прем'єр-міністра України. Якщо коротко, то 10 липня 2017 року наш завод зупинив всі виробничі потужності. Наразі працює лише перевантаження аміаку. Поки що завод працює в п'ятиденному робочому режимі без виплат премій. Скільки ця ситуація ще буде, ми зможемо так працювати, невідомо. Адміністрація заводу постійно надсилає реальні варіанти відновлення роботи заводу на адресу Фонду державного майна, на адресу Кабінету міністрів. Цьому допомагає нам ще Союз хіміків, Центральна рада профспілки, але рішень по відношенню до нашого заводу ніяких не приймається. Всі рішення поставлені на таку велику паузу.
Це дуже дивно виглядає, тому що розпочалися певні дії по підготовці нашого заводу до ще одного конкурсу по приватизації. Завод стоїть і його готують до приватизації. Тому я прошу підтримати це звернення. Можливо, наше звернення, ми звернемося ще до обласної ради. Воно допоможе стукнути це питання з мертвої точки. Тому що не приймається ніяких рішень по нашому заводу. Хоча є наробки, є варіанти, як реальні, як можна наш завод запустити. Вітаємо, зачитайте. Треба зачитати. Так, да, зараз зачитаю. Звернення депутатів Южинської міської ради Одеської області у зв'язку з ситуацією на ПАТ Одеський припортовий завод. Звертаємось до вас з приводу глибокої стурбованості про нинішню складну ситуацію на ПАТ Одеський припортовий завод та його подальшу долю. 10 липня 2017 року завод вимушено зупинив всі виробничі потужності. Як наслідок відбулося значне зниження рівня доходів багатотисячного колективу підприємства та членів їх сімей, які складають вагому частку населення міста Южне. Значно зменшились на 15% надходження до бюджету міста. Разом з тим продовжується відтік кваліфікованих кадрів, що додає проблем в отриманні устаткування пожежо- та вибухонебезпечного виробництва в належному стані. В умовах падіння реальної заробітної плати, підвищення споживчих цін, повної невизначеності щодо подальших перспектив роботи підприємства, значно підвищується рівень соціальної напруги серед людей. У працівників заводу, жителів міста, пенсіонерів складається враження, що Одеський припортовий завод – підприємство державного сектору економіки. Краще за техніко-економічними показниками серед країн Східної Європи залишилось на самоті з усіма існуючими проблемами. Ми, депутати Южинської міської ради Одеської області, за дорученням мешканців нашого міста, просимо вас прийняти всі необхідні рішення, які дозволять відновити нормальну роботу ПАТ «Одеський припортовий завод» найкращого підприємства хімічної промисловості України. З повагою, депутати Южинської міської ради. Нормально, так. Так, Сергій Ніколаєвич, якщо можна, дам просто коротку справку, щоб ми всі чітко розуміли. Я не буду повторяться, ми работали по давальческой схеме, это был единственный вариант, который мы предложили, когда поняли о том, что процесс приватизации опять затягивается, передача предприятия в аренду и в управление стал невозможным в тот период из-за оценки предприятия, применения, согласно законодательству, тех коэффициентов по расчету стоимости аренды, которые сегодня существуют в государстве. Это был единственный вариант, который возможно было, нам было дать возможность работать. И мы работали, к сожалению, в связи с резким повышением опять цены на природный газ, потому что прогнозные цены природного газа были значительно меньше. Но я вас информирую это официально, то что сегодня цена природного газа на Украине самая высокая из европейских стран. Вот. Да, мы самые богатые, да. Получается, на входной задвижке, вот на сегодня, если просто читать цену газа, среднюю входящую в Украину, $215, это официальная цена, она составляет $290 на входе на завод. Цена аммиака сегодня составляет $190, карбамида сегодня составляет где-то порядка 205-206 долларов. Только на аммиаке минус получается $100. Вот. Это простая арифметика, которую я вам говорю. Мы провели по нашей инициативе, по нашим письмам, Владимир Николаевич активно занимался через ассоциацию мэров выходов на Гаумин, включился губернатор, мы с губернатором встречались раза 4, объясняли ситуацию, давали ему наши письма. Он присутствовал на этих встречах в кабинете министров. 6 встреч проведено в кабинете министров, где, в принципе, давали соответствующее доручение, вроде бы правильно, на основании наших писем, наших обращений, которые мы делали. В результате ВОЗ и ныне там, ни одно реального решения не вышло в результате этих доручений. И сегодня мы были уверены, что нам удастся пустить, но последнее снижение опять рынка удобрений и поднятие цены на газ, я вам назвал эти цены, к сожалению, не позволяют вот сегодня произвести пуск предприятия. Мы рассчитывали это сделать 1 сентября. Содержание предприятия в том виде, в котором оно сейчас работает, то есть не работает, обходится нам 90 миллионов, от 90 до 100 миллионов гривен ежемесячно.
То есть эти деньги где-то надо брать на содержание предприятия, обеспечение будем безопасности его, будем говорить, состояния на сегодня. Вот поэтому мы просим, обращаемся о том, что нас поддержали, будем обращаться к сессии областного совета. Прошли ряд встреч вот сейчас с народными депутатами, которых мы тоже еще очередной раз просим о поддержке и надеемся, что осенью они эти вопросы снова подымут. Ну, вот единственная просьба. Варианты пуска предприятия есть. Они используются во всем мире. Они использовались в Германии, в Румынии, в Болгарии, в России. Для сравнения я вам хочу сказать, что российские для того, чтобы, раз мы газ у них не берем, средняя цена в России по газу для промышленности и для населения составляет в пределах $100, там тоже делится по регионам. Для предприятий производства удобрений они поставили спеццену $70. И сегодня российские удобрения добросовестно поступают на Украину и реализуются здесь, на Украине. Получается добавленная стоимость. Только за первое полугодие на Украину поставлено только аммиака российского происхождения для реализации на Украине 85 тысяч тонн. Тот, что мы могли спокойно реализовать сегодня, это сам. Здесь же украинские предприятия. Хорошо, спасибо, Сергей Николаевич. Что, подтримуем, да? Да, Владимир Николаевич, есть... Виталий Ильич, тут есть просьба депутатов из других фракций, чтобы просто проект решения підготувала депутатская группа без... Без фракции. Если можно с этим согласиться, если вы с этим согласны, то с этим попробуем. Так, кто за то, чтобы поддержать звернення Одеського, звернення депутатів міської ради, прошу голосувати. Единогласно. Дякую. Прийнято. Прежде чем мы приведем данный голосование, можно? Да. Говорите, да. Дело в том, что я уже там не первый месяц бьюсь над решением одного вопроса. Я хочу, чтобы депутатский корпус оказал мне в этом помощь. Помощь заключается в том, чтобы проголосовать и вынести протокольное доручение. По будущему. Есть у нас замечательная городская программа социальной защиты отдельных категорий населения. Хорошая. Но она нуждается в дополнительном финансировании и снятии лимита на одно лицо. Я объясню почему. Потому что на сегодняшний день государство оставило людей наедине со своими проблемами. И с этим, дорогие мои, независимо от того, кто какого с имущественного достатка и прочее может столкнуться карты. Это касается здоровья. У нас все больше и в средствах массовой информации, и в интернете явление о том, что люди, жители нашего города, собирая, столкнувшись с проблемой какой-то необходимой внезапной операции медицинской помощи, собирают на нее средства, собирают, приобщаются все. Я думаю, что приобщиться к этому должен в первую очередь и бюджет города. У нас, я не зря задавал вопрос, сколько нам принесли там временно размещенные деньги, свободные деньги на депозите, это 40 миллионов рублей. Они принесут нам в год порядка 3,5 миллиона рублей. Я предлагаю в рамках этой суммы, да, вынести протокольное доручение, чтобы в рамках этой суммы увеличили программу раз, два, сняли ограничения в лимите на 6 тысяч гривен, сняли это ограничение для определенных категорий заболеваний, которые мы можем, могут сотрудники исполкома согласовать с Романом. К этой работе приобщиться и весь состав нашей комиссии, я в том числе. Для того, чтобы мы в конечном итоге своих жителей нашего города в вопросе, первостепенном жизненном вопросе здоровья, не оставляли наедине с решением своей проблемы. Либо не оставляли их в той ситуации, когда они вынуждены обращаться за помощью и ходить в протянутые руки. Спасибо. Все-таки, как неоднократно упоминалось, и вами в том числе, о том, что все-таки мы нормально достаточно сводим концы с концами, деньги свободны у нас есть. Спасибо. Ну, первое, я не хотел вас перебивать, для этого вы могли выступить, когда будем обсуждать 30 минут. А вы не по теме немножко, потому что у нас другая повестка дня. По теме, ну, все. Ну, у нас есть 30 минут, вы бы высказали все. Забудь. Ну, запишитесь, если вы не забыли. 30 минут у меня есть еще что-то. А, есть.
Поэтому давайте, готовьте проект решения, я не возражаю. Давайте поставим на голосование. Что поставим на голосование? Я говорю, протокольное доручение о том, чтобы подготовили соответствующий проект решения. Компетентные лица, которые работают здесь, в составе 120 человек. Вот сегодня для того, чтобы ставить. Послушайте. Да. Дайте я объясню регламент. Есть регламент. Для того, чтобы ставить вопрос на голосование. Это голосование, это решение. Да. Должно быть либо проект решения какой-то, либо письменное заявление, либо должна быть какой-то документ. С голосу, если мы с голосу будем, я могу дать протокольное решение без голосования. А если голосование, должен быть документ. Ну вы почитайте регламент, пожалуйста. Поэтому я даю депутатский запит, депутатский звернення. Вас не Людмила Вадимовна, я вас прошу. Вы возьмите это протокольно, не протокольно, я вам дарую доручення. Просто все питання разом з Миколою Миколаївичем сядьте, обговоріть і при необхідності виходьте на сесію. Все. Заходите, Николай Николаевич, сидите предложение. С бумагой конкретно. Да, я хочу. Ну, Николай, дайте сессию вести, Николай Николаевич. Проект решения, понимаете? Потому что я в какой-то степени устал из завтраки. Я не понимаю, понимаю работу сессии депутатского совета, потому что она принимает решение. Надо какую иметь силу воли, то все выдержит. Так, шановні, переходимо до питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Южного Омельченку Юрію Михайловичу посмертно. У нас ці питання розглядаються таємним голосуванням. Тому вже зараз даю слово счетній комісії, комісія, яка цим займається. Будь ласка, займайте місце. Якщо є, а може є питання? Володимир Николаевич, да, на своїх місцях счетна комісія буде роботи з міста. Міста? Хорошо. Ні, а тайне голосування. Володимир Николаевич, можна до голосування кілька слов ремарку? Так. Володимир Миколаївич, є все ж таки пропозиція, тому що це обговорювалося на депутатських комісіях. Там доповідали про особистість, яка сьогодні виноситься на голосування депутатського корпусу. Сьогодні йде в нас і трансляція в прямому ефірі, буде повторюватися. Я думаю, що все ж таки нашим людям треба нагадати, що за особистість була Юрій Михайлович Омельченко, для того, щоб не виникало питань, чому зараз, як це відбувалося, таке інше. Євген Миколаївич, можна питання саме? Питання саме, проєкт рішення. Подання. Справа в тому, що були на комісіях питання згідно положення про присвоєння почесного звання. Почесний громадянин міста Южного. Пропозиція щодо розгляду такого питання виноситься за півроку до святкування чергової дати Дня міста. Зверталася адміністрація і профсоюзний комітет державного підприємства «Морський торгівельний порт Южний» раніше, це було восени минулого року. Ми повернули їм документи саме тому, щоб вони звернулися вчасно. Вони звернулися вчасно, відпрацювала комісія, яка в нас створена рішенням сесії, і попередньо до того, як виноситься питання на розгляд депутатів, розглядає питання присвоєння такого почесного звання. Ця комісія відпрацювала питання і вважала за доцільне винести на розгляд депутатського корпусу. На комісіях я зачитувала те подання, яке було, і якщо ви дозволите, я коротко просто ознайомлю мешканців нашого міста з тим, за що саме чотири громадські організації пропонують присвоїти почесне звання почесний громадянин міста Южного Омельченку Юрію Михайловичу. До нас звернулися профспілковий комітет державного підприємства МТП «Южний», отаман Южницького міського козацького товариства «Патюк», президент громадської організації «Клуб творчої інтелігенції» Прокопечко, голова Южницького міського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» Дем'янишина і настоятель храму Покрова Пресвятої Богородиці Віщун Микола. Юрій Михайлович Омельченко, дійсний академік Міжнародної академії наук, академік Академії будівництва України, доктор філософії і технічних наук із сертифікації ЮНЕСКО, професор, заслужений працівник транспорту України, почесний працівник морського флоту, нагороджений знаком за безупречну і безаварійну роботу, срібною медаллю ВДНХ, грамотами за кращі об'єкти України.
Народившись у 34-му році в Кременчуцькому районі Полтавської області, після закінчення в 58-му році гідротехнічного факультету Одеського інституту інженерів морського флоту, Юрій Михайлович Омельченко майже 16 років працював на півночі та в Арктиці на реконструкції та будівництві морських портів на Рянмар, Анадир та Пивьок. В останніх двох портах на посаді головного інженера. Працював на судах технічного флоту. У 71-му році заочно закінчив механічний факультет Одеського інституту інженерів морського флоту. В екстремальних кліматичних умовах Юрій Михайлович Омельченко були розроблені нові технології при зануренні металевого шпунта, армуванні льодового покрову, зменшенні льодових завантажень на гідротехнічні споруди. У більш ніж 20 наукових роботах були використані накопичені ним матеріали при роботі на флоті та в морських портах. Враховуючи досвід, заслуги, пов'язані з розвитком морських портів Арктики та Півночі, Омельченко Юрій Михайлович був призначений у 74-му році начальником порту Находка Приморського морського пароплавства, де працював по 79-й рік. А потім Міністерство морського флоту направило його працювати на Чорне море, в порт Южний, на посаду головного інженера. Тут будувався один з найбільших та найглибоководніших портів Радянського Союзу. За масштабом будівництва з освоєнням щорічно понад 40 мільярдів карбованців держава ще такого будівництва не знала. Окремо від портової діяльності Омельченко Юрій Михайлович як головний інженер відповідав за будівництво об'єктів інфраструктури молодого міста, а саме автостанції, пекарні, гуртожитку, профілакторію та спорткомплексу, оновлення і розширення систем водопостачання, з реконструкцією центральної котельні. Особисту участь брав у будівництві школи номер 2, дитячого садочка порту та близько 10 житлових споруд. За будівництво профілакторію та спорткомплексу порт було нагороджено першою премією конкурсу на кращі будинки і комплекси, збудовані у 96-му році в Україні. При величезному навантаженні керівництво морського державного департаменту доручило організувати міжгалузевий центр нетрадиційної енергетики, в якому отримали розвиток такі напрямки, як сонячна та повітряна енергія, очистка питної і зливової води, очистка морської води до рівня питної. За останню роботу у 2003 році у місті Познань центр одержав відповідну відзнаку. Багато чого, до речі, було реалізовано, в тому числі і в порту Южний, і на Одеському припортовому заводі. Враховуючи відсутність портальних кранів вітчизняного виробництва в морських і річкових портах України, за вказівкою Департаменту морського і річкового флоту України був призначений головою робочої групи, за висновком роботи якої Україна отримала дозвіл на будування вітчизняного портального крану серед учасників різних країн, 17 учасників різних країн, оскільки вітчизняний портальний кран вже експлуатувався в морських портах України – Одесі, Феодосії, Ізмаїлі. За цю роботу Юрій Михайлович Омельченко отримав патент на винахід. За часи роботи головою робочої групи міжнародного тендеру Омельченко Юрій Михайлович нагороджений Міжнародною кадровою академією «Золотою зіркою» за досягнення в науці. У 2002 році Омельченко Юрія Михайловича призначено керівником Южницького міського козацького товариства «Південна Січ». За роки існування товариства збудовано козацьку церкву, церкву Українського патріархату, музей українського козацтва на базі НВК імені Чорновола. Отримано сертифікат Міжнародної кадрової академії «Єдиний серед козацьких товариств України». Завдяки товариству «Південна Січ» козацький гурт «Чорномор» виступав не тільки в Україні, а й за кордоном – у Польщі, Канаді, Болгарії. Лави козацтва постійно поповнюються, багато приходить молоді, і саме цим займався особисто Юрій Михайлович Омельченко. Він займався громадськими справами, займався професійною діяльністю, він є автором близько 90 друкованих праць, співавтором 9 книг, понад 10 винаходів. Дякую. Питання, будь ласка, є? Нема? Ну що? Можна ще два слова? Та вже все зрозуміло. Я думаю, що все. Дело в тому, що ми готовили проєкт, ми все одно не можемо на цих листочках бумаги опрочити все, що відбувалося, як з обычною чоловічою життю, так і життю Юрія Михайловича. Я хочу обратити увагу присутніх о тому, що я вважаю, це наш долг, це наш житель города Южный, это человек, который, мы сейчас уже немножко по-другому этот город Южный видим, но когда можно себе представить, там два или три дома, человек приходит с работы и занимается еще общественной деятельностью, параллельно с основной работой, то есть и
прихожане многие здесь церкви, которые он построил. Ну, все мы, в принципе, друг друга знаем и понимаем. Мы сегодня даже с Олегом вспоминали, как он заходил к нему в кабинет и гири его, Юрий Николаевич, заставлял тикать. Я к чему? Нужно сегодня, уважаемые депутаты, при голосовании, мне кажется, поставить значок напротив того, что мы присваиваем и звание почетный гражданин города Юрия Михайловича Мельченко, потому что это один из тех людей, достойных людей, и это житель нашего города. Спасибо. Спасибо. Ну что, все? Висловились всі? Достойних людей оцінили при житті. Давайте, хто? Що таке? Саме молодой, главный депутат. До заседания Ради. Самый молодой, да. Для проведения тайного голосования. Для этого она провела протокольное заседание, о чем был составлен протокол номер один. На протокольном заседании решалось два вопроса. Первый вопрос решался следующий. Про затвердження формы бюллетеня для тайного голосования в присвоении звання почесного громадянина міста Юрія Мельченка Юрію Миколаївичу посмертно задається. Для всех депутатов данный бюллетень не будет новый. Мы использовали старую форму. Все уже с ним сталкивались при тех или иных тайных голосованиях. И второй вопрос протокольного заседания был про затверждение порядка проведения тайного голосования в присвоении звання почесного громадянина міста Юрія. На данный момент мы, в принципе, процедуру всю сохранили, я не буду вдаваться в подробности. Вы все так же видите урну в закрытой кабинке и стол, на который сейчас сядут члены счетной комиссии, будут выдавать под роспись согласно списку присутствующим депутатам. На данный момент бюллетени уже подписаны так называемой защитой двумя подписями членов счетной комиссии, представителя секретаря, а также затвержены секретарем Рады та поставлена печатка. Їх ровно 26 по кількості депутатів. І вони будуть видаватися тільки 27, знаєш, да, з участю голови Ради і мера. То оставшиеся будуть покращені при подсчеті, а присутствующий депутат проголосує, комісія удалиться для составлення протоколу номер 2, подсчети і вынесение результата голосования. Пока комиссия для считания просто свалил на... Просьба членов счетной комиссии для голосования сесть за стол и будет выдаваться бюллетени. И просьба депутатов спокойно подойти, получить подробности из бюллетеней, проголосовать и потом дать нам время подсчитать голоса. Спасибо. Утримався, 22 за. Рішення прийнято. Мельченко Юрій Михайлович буде почесним громадянином міста Южного посмертно. Став. Такий топ протокол. На протоколи треба затвердити? Дальше. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянути, переходимо до депутатських запитів. Є депутатські запити? Будь ласка. Ой, запити, це, мабуть, не так. Звертайся. Я закрию. Будь ласка, давайте. До мене звернулися жителі, хочу зачитати, щоб ми якось залишили. Наш будинок було збудовано у 1990 році. На теперішній час йому 27 років. У нас є ряд проблем, але головна – це покрівля нашого будинку. Мешканці ОСББ кондомініум 16 на загальних зборах прийняли рішення про взяття у 2018 році участі у міській програмі «Фінансова підтримка ОСББ» у місті Южного 2017-2021 роки з капітального ремонту покрівлі. Кошти міського бюджету 70%, власні кошти ОСББ 30%. Після того, як зробили дефектний акт, підрядник надав кошторис на будівництво на капітальний ремонт покрівлі у розмірі 1 мільйон гривень. Таким чином, мешканцям ОСББ потрібно зібрати 300 тисяч гривень. Взявши до уваги, що ОСББ прийме участь у державній програмі для підтримки ОСББ, яка між іншим закінчується в цьому році, чомусь нам це говорять ОСББшникам в банки, 40% держава, 60% кошти ОСББ. Нам залишається зібрати 180 тисяч гривень. В нашому будинку 4 під'їзди та 140 квартир, тобто 1285 гривень 71 копійку з однієї квартири.
Але в нас є такі власники, які не зможуть внести свою частку розміру 1,3 тисячі гривень. Таким чином, для інших власників ця сума збільшиться і наша ОСББ не в змозі буде прийняти участь в даному проєкті. ОСББ потрібно також зібрати кошти для подачі кошторису до ДП «Укрдержбудекспертиза». Просимо вас звернутися до я звертаюся з проханням про те, щоб внести зміни до нашої програми підтримки ОСББ. Справа в тому, що надано кошторис, навіть накопичувальний цей резервний фонд, його порахували, він рік складає 14-18 тисяч гривень. Доки ж зібрати ці гроші, дійсно просто з накопиченого фонду неможливо. Мало того, що капітальний ремонт цієї покрівлі, зовсім покрівлі, має проводитись 20-25 років будинку, він не проводився ні разу. Тому от така от ситуація. Я ще раз підчеркую до нас, що у нас програма по підтримці підготовки до роботи. Хорошо, теперь смотрите, сейчас примем это решение. Мы, понимаете, эту программу мы не можем под отдельно сделать, это делать для всех. Теперь, мы так, мы там на лифты даем, на дорожки даем, на крышу сейчас даем. Друзья, ОСББ, вы не забудьте, что вы собираете все деньги. Раньше деньги собирал город, и город все ремонтировал. Сейчас ОСББ забирает все деньги и говорит, куда ты пускаешь? Ну как же ремонтировал город, если ни разу не ремонтировал? ОСББ забирает теперь деньги, все 100%, а бюджет будет содержать теперь ОСББ. Деньги забирают они, а финансироваться будет с бюджета. Это тоже неправильно. Поэтому давайте рассматривайте, но это мы сейчас не примем изменения до программы. Дадим протокольное доручение, пусть разберутся наше управление экономикой, кто занимается ОСББ. Я сказал просто политику, принцип. Мы не можем, раз деньги сосредоточены в СББ, значит СББ должно принимать активное участие в этом. Нет. А не взять всего 10%, остальное за счет бюджета. Поэтому сейчас все дома будут ремонтировать, все крыши, они будут программу выделять. Владимир Николаевич, давайте руководителя комиссии. Какой комиссии? Пожалуйста. По программе СНД и комиссию ВСНД. Хорошо. Мы рассматривали это звание на комиссии, естественно, это наш профиль как раз. И они поступают такого рода и письменным, и в устном, естественно, в устной форме. Мы знаем, что сейчас у нас есть 10 миллионов, которые мы по... Уже 12. Потому что было еще три заявки, которые мы комиссии по отбору этих заявок проголосовали. И всем желающим средства с бюджета были выделены, потому что не все смогли до конца оформить документы, это дорога. Сегодня мы полмиллиона лиц распределили, которого не было ни в программе, этих денег не было, мы его провели оплачивать. Вопрос в чем, что эти 10 миллионов это не должно, мы уже видим, и я считаю, что если будет у нас 12 заявок на 15-20, то мы с вами вправе этот вопрос решать, если мы будем, комиссия наша точно будет выходить с, мы уже общались с этим вопросом, с предложением поддерживать жителей, но мы должны учитывать, что домов 70, каждый дом раз в год хочет участвовать в этой программе и хочет получить максимальное количество средств. Поэтому увеличивая вот для одних, мы других обрежаем это. Ущемляем. Я понимаю, что основное для наших жителей все-таки это их дом, их нормальная жизнь в этом доме, это крыша, это трубы, которые гнилые, надо менять. И в принципе, согласен с тем, что мы будем подходить нарабатывать эти вопросы и какие-то процентные соотношения менять. Хорошо. Но рассматривайте, если не Програма підтримки незахищених верств населення. Якщо справді ці ваші люди не можуть заплатити, і це підтверджує їхні документи податкові, вони можуть звернутися з 2000 гривень, бо там у нас в програмі написано, що і на вирішення от таких проблем. Тому я думаю, що якщо там у вас 1300 чи скільки, то бюджет не можуть до таким чином отримати підтримку. Це добре, що люди зверталися. Тут проситься на дійсно капітальні ремонти. Не проситься на утримання будинку. Не проситься на ремонт.
Ми услышали від профільної комісії, що вони йдуть на зустрічу. Підготовте документи, вам прийдуть на зустрічу. Так, все, прийняли рішення. Ну, тоді ми питання прийняли рішення. Просто в цьому вопросі треба було двигатися, починаючи з того, що я говорив, Євгеній Ніколаєвич, це улыбайтесь, вбили себе в руки, говорили, що у вас є інформація, ідентифікологія, все в жилищному фонді і так далі. А в цьому домі у вас теж є інформація? Є. Тоді вашу, чому тоді вашу управління економіки? Ви що цю інформацію про розробки програми? Я ще раз відповідаю. Чому ми всі вопроси в городі рішаємо повір'я поступити? Там не завжди рішатися баба. І в пожарному жилищі. Я кажу, що не збираюся в нового розбочі чоловіка. Це перше. Незаметно по результату. Второе. Я прошу, ви відповідали, я мовчав. Второе. Я розумію ситуацію сьогодні в місті, що каже житель, любов вдома, розуміє, що давайте зробимо кришку. Я вчора в надмісті. Якщо вже треба бути дефектовим, хто бачив цю кришку? Ніхто його не бачив, ні з вас, ні все, не все кричать. Якщо на кришці сьогодні зроблено вже кілька текущих ремонтів в кількох містах, це зрозуміло, що кришу треба ремонтувати. І треба ізучати цю ситуацію. Я розумію, що сьогодні до мене приходять кожен день директори СНД. Тому що директори СНД дійсно бояться в тому, що це наша програма може теж закінчитися, як говорять, за банком. Тому давайте розумно, в кожному індивідуальному варіанті розглядається. І я думаю, що не треба міняти ті проценти, які ми з відношенням, які ми вирішили або встановили в місті директорами СНД. Очень, я вчора це сказав, Лариса Георгиевна це повторила. Якщо в цьому на капітальний ремонт дома, жителі треба, скажуть, квартири 1200 гривень. Якщо в цьому домі є десяток квартир, жителі, які фінансово знаходяться в затруднительному положенні, які обращаються, отримують 1000 гривень. Я не думаю, що треба по всім поприймати, це легше всього, давайте все повідомити. Я ще вчора сказав, я ні в коїм випадку нічого не скажу, сказати, не хочу сказати, в адрес розкажіть. На сьогодні через Сичавку люди ремонтують криші, роблять забори, строять дома і в цьому. Ми теж, це їхня частна собственность. Ми теж привикаємо, що дома одноэтажні – це наша частна собственность. Совет і, відповідно, в частну собственность вкладати якісь гроші. Це у своїх можливостей. Хорошо. Все, я займаюся. Да, будь ласка. Следующее обращение. Давай. Ко мне обратились жители одного из домов на своем избирательном... комиссия, комиссия. Что даже представитель комиссии выступил, уже сказал, что выйдете на встречу в избирательном. По Приморской 21 в доме, в одном из домов на избирательном участке, обратились через СББ жители, в основном это жители преклонного возраста из так называемых незащищенных социальных своего населения. После установки ПАТ «Одессагаз» счетчиков на каждом доме у нас получилась интересная ситуация. В основном те люди, которые не имели средств на установку счетчиков в квартире, сейчас заложники. Общедомовой счетчик считает количество газа. У людей, у которых есть счетчики, четко понимают, сколько они потратили газа. Всем остальным исчисляется разница. Я вам очень благодарен. Я подготовил депутатский запрос. Я хотел его сегодня внести на сессию. Я согласовал это с руководством и с секретарем. Но я этого не стал делать, потому что вчера наконец-то до меня дошли ответы из ПАТ «Одессагаз». И самое главное, один из ответов, я вам лично благодарен. Вы, оказывается, весной, видно, предвидели эту ситуацию и написали им письмо. И мне дали ответ, который шел на вас, в принципе, из которого тут все подробно описано, я теперь буду корректировать свой запрос, но вы, видно, обращались, предвидя эту ситуацию. У меня к вам вопрос. Они вам дали список где-то около 1400 квартир в Южном, всего по городу, которые не оборудованы счетчиками. Мы примерно так представляем, что это процентов 30 людей, которые просто имеют средства, но не хотят ставить счетчики. Но 70% это в основном люди, имеющие доход 1100-1300 гривен пенсии. И они не имеют возможности. Тем более в этом ответе на вас почему-то «Одессагаз» ставит цену установки счетчиков вместе с счетчиком 3550 гривен. Хотя, если приходит частное лицо, 2700 цены ЖИО. Тоже странный момент. Вопрос к вам. Скажите, пожалуйста, каким образом, может быть, сделать программу или что-то, помочь этим людям поставить счетчики? Они платят в разы больше, чем те, у кого счетчики. Они заложники ситуации. І це все касається депутатів, всіх домов, всіх таких людей. Пішли
представники незахищених верств населення, і справді це дуже велика проблема для них, у тих, у кого не встановлені такі лічильники. Ми справді писали до «Одесагаз», вони нам на наш один ґрунтовний запит, ми з них вибивали тричі відповіді, тому що вони в одному відповідали на частину, в другому, в третьому. Нам теж була незрозуміла та цифра 3500, чому встановлюють за одну ціну, а для чогось для Южницької міської ради буде саме така ціна. Ну, я вам хочу сказати, ми справді не бачили виходу поки що з цієї ситуації, хоча задумувалися над тим, що треба передбачити кошти в міській програмі, але це великі кошти. Ситуація зміниться з 1 жовтня. Тому що прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів, якою зараз встановлюється для таких будинків, де є лічильник загальний, але немає лічильників в квартирах, що сьогодні регламентується тою ж постановою якоюсь іншою для Одесагазу, на яку вони посилаються, що вони тепер не зобов'язані встановлювати в квартирах, бо в них є на будинку. Так от, з 1 жовтня встановлюється нарешті норма. 3 куби для квартир, які не обладнані лічильником, де плита і приготування їжі, 5, якщо підігрів води, і 7, мені здається, якщо там є газова колонка з якимись там виходячими з того наслідками. Тому на одну особу. Тому, в принципі, я думаю, що це задовільнить наших людей, тому що 3 куби – це посильна сума, яку вони можуть платити. Вадим Ніколаєвич, скажіть, у нас є список людей, у яких щотиків нет, а є ще, кстати, спасибо вам, Наталья Владимировна, за повне содействие в этом вопросе, у нас ще є понимание, хто у нас субсидіанти, тобто люди проверені, які дійсно знаходяться ніже соціального какого-то уровня проживання. Можно ли, наложив один список на другой, все-таки из зерна, из плевел, достать и этим людям, их, честно говоря, будет явно не 1400, их даже не 1000 будет, их намного будет меньше. Но эти люди действительно на пенсию 1100 гривен просто без вариантов. Принято, принято. Вот у нас есть списки. 42 человека. Так, еще выступление, дядя. Передайте бумагу, конечно. Никаких бумаг. За свою каденцию я пропустил буквально 2 сессии, все с уважительной причиной. Это также сведения тех депутатов, которые этим интересовались ранее. Меня интересует, что каким образом по результатам предыдущей сессии, на которой, к сожалению, я отсутствовал, несмотря на все, что на все обещания Владимира Николаевича, ваши в том числе, и всех практически повально присутствующих, был проголосован вопрос о том, чтобы выставить все-таки городскую пекарню аукциона. Это при том, что вы лично во флеш-интервью МИГу и в любых других отвечали людям на то, что на пекарне будет вестись работа, что туда привлечен специалист из Запорожья, у которого колоссальный опыт, что мы сейчас займемся ей вплотную и поднимем это предприятие. Как в конечном итоге мы приходим к тому, что это предприятие теперь будет выставлено на аукцион? Как, скажите мне, мы что, брали избирателя? Вы брали избирателя? Вот какой у меня есть вопрос. Все? Или здесь у кого-то короткая память? Это все. Я считаю, что надо исходить то, что я говорил, если я говорил, что я придерживаюсь этого слова. На тот момент, когда я говорил, когда мы на сессии не рассматривали вопрос о приватизации и дачи в аренду, но ситуация меняется, в том плане время пошло определенно. Сегодня нужно вкладывать очень большие деньги, просто выбросить десятки миллионов рублей на содержание ремонта данного пекарни. Сегодня огромная конкуренция. Это не десятки миллионов рублей, это конкуренция. Я думаю, что мы сегодня, я вас уверяю, когда вопрос будет решен, если найдутся люди, которые купят за эти большие деньги, то город от этого только выиграет. Я сказал то, что я сказал. За какие большие деньги вы предъявляете сейчас сами себе? Я сказал то, что я сказал. Если туда надо вкладывать десятки, вы уже видите, а туда не десятки надо вкладывать. Я предоставлял на сессию смету, посчитанную расходу, сколько туда надо вкладывать. Все расходы туда вмещаются. На секундочку, да. Если вы говорите о том, что туда надо вкладывать колоссальные деньги, кому тогда возникает вопрос, нужна эта пекарня? И еще вопрос. Почему проигнорировали замечание Сергея Николаевича Назаренко, который говорил, что давайте сначала определимся с новой пекарней для города, потому что так или иначе, кто бы что из вас ни говорил, это стратегическое для города предприятие.
И оно тут вне конкуренции, оно монополист городской. Вот все, выступил. Здесь больше никто не производит. Но это предприятие никто не останавливает. А делается все, чтобы это предприятие давало в три раза больше продукции, люди зарабатывали больше заработную плату и больше отчисления в бюджет. Вы его продаете. Мы не будем дискутировать. Вы его продаете собственнику, который волен будет делать с этим предприятием, что захочет. Шаеп Аральевич, давайте регламент уже закинчиваем. Да? Не надо меня успокаивать и вести какие-то рамки. Я прошу протокол. Не берите на себя больше, чем что я здесь. Вы заметили, что у меня это не вопрос, потому что у меня есть Я пытался, вы заметили это давно, я пытался как бы устно подсказать Игорю Николаевичу и специалистам, что все вопросы, касающиеся любого передвижения, любого движения земли, в том числе и кадастровые вопросы, должны согласовываться с городским отделом земельных отношений. Кроме того, когда идет вопрос, разумеется, кроме уборки территории, когда идет вопрос распределения по комиссиям, кто занимается горотделом или другой отдел, и вы, пожалуйста, тоже согласовывайте это с городским отделом земельных отношений. Чтобы у нас не было такого, что вопросы земельные гуляют где-то скрытые по каким-то годам, как сегодня, например, 24-й, ну и другие, о которых я просто говорил уже раньше. Я прошу это записать протокольно и просьба выполнять. Хорошо. Пожалуйста. Повестку получают все депутаты. Все вопросы видятся, заседает комиссия. Вчера две комиссии рассматривали все вопросы. Ты первый по комиссации. Евгений Николаевич, это качество вашей работы. Исправляются другие вопросы, потом по 6-7 вопросов видоизменяются, как вы сами говорите, в последнюю ночь и так далее. Давайте. Ваша работа желает ждать лучшего. Я запишу это в письменном варианте, я расскажу его. Пожалуйста, Николай. Да, вы не в тому статусі, що я вам писав. В обговорення питання стосовно реформування відділу інспекції та створення його базі нового підприємства. Якщо дасте можливість, я поясню, чому виникло таке питання, як я бачу це підприємство. Кстати, три. Необхідність реформування відділу інспекції благоустрою КП «Екосервіс» виникла з перших днів роботи. Вже на практиці появились ряд недоліків та зауважень щодо організаційно-правової форми відділу інспекції благоустрою. При створенні відділу в складі КП «Екосервіс» не було враховано один із обов'язкових принципів функціонування контролюючих органів. Це принцип незалежності. Знаходячись в підпорядкуванні підприємства, яке вирішує питання з прийому інспектора на роботу, вирішує питання про його заохочення, та основним видом діяльності якого є благоустрій та отримання загальноміських територій у належному стані, яких враховується майже 50% від цієї площі. Виконання у повному обсязі покладених на інспекцію завдань в даному статусі не є можливим. Не може виконавець робіт з благоустрою сам собі інспектувати. Тому для незалежного ефективного функціонування інспекції з благоустрою міста необхідно змінити її підпорядкованість. Ознайомившись з досвідом вирішення подібних питань в містах Луцьк, Дніпро, Мукачево, Вінниця, а також наших сусідів Чорноморська, пропонується вивести даний відділ зі складу КП «Екосервіс» та створити на базі інспекції з благоустрою самостійну юридичну особу з більш розширеними повноваженнями та відповідальністю в формі комунального підприємства Юрмальської міської ради. Пропонується назва «Муніципальна варта». Комунальне підприємство буде мати спеціальний оформлений одяг і шеврони з відповідними логотипами. Для розширення повноважень планується подати документи на отримання ліцензії для надання послуг з охоронної діяльності. В Южному ще немає жодної своєї охоронної фірми. Нині в місті є чимало комунальних та бюджетних закладів, школи, дитячі садочки тощо, які на сьогоднішній день потрібно охороняти. Є і заклади, які вже охороняються, охороняють різні іногородні служби. Однак це має бути прерогатива даної муніципальної служби. Бо за порядок у Южному має нести відповідальність саме южинське підприємство, а не наймані структури збройних міст. Податки та кошти за надання охоронних послуг має залишатися в нашому місці. Комунальне підприємство має стати прибутковою організацією. Діяльність її не повинна бути збитковою та не повинна бути для міського бюджету. Муніципальна варта, якщо ми її так назвемо, ви назвете, також має забезпечувати охорону території та майна на кожну паркову зону в Дніпрі. В період проведення масових заходів в місті разом з національною поліцією
забезпечувати охорону громадського порядку. Комунальне підприємство буде діяти автономно згідно з Конституцією, законами України і тим положенням, яке затвердить Южинська міська рада. Це буде контролюючий орган, який створюється виключно органом місцевого самоврядування і підпорядковується тільки територіальній громаді. Муніципали стежитимуть за прибиранням сміття, станом парканів, наявність тюб-квітників і ліхтарів, виявлятимуть порушників громадського порядку, порушників паркування на зелених насадженнях та інших заборонених для стоянки місць благоустрою. Евакуюватимуть транспортні засоби порушників і, що не менш важливе, боротимуться з стихійною торгівлею у місті. На жаль, є ще такі осередки, і ситуація не завжди під контролем. Відповідно до проєкту статуту, головна мета комунального підприємства – здійснення контролю за станом благоустрою та виконання правил благоустрою всіма суб'єктами господарювання та громадянами міста. Підприємство повноважено вживати заходи щодо зупинення самовільних робіт, контролювати виконання планових чи аварійних робіт, встановлення захисних огорожень у зв'язку з будівництвом, здійснити нагляд за благоустроєм і ремонтом об'єктів, виявляти факти самовільного заняття земельних ділянок тощо. Словом, це підприємство покликане стояти на варті чистоти і порядку, виявляти порушення чинного законодавства і навчати южницю дбати про своє місто, робити його чистим і файним. Крім того, варто зазначити, що створення муніципальних органів правопорядку передбачено концепцією реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Затвердженим урядом за номером 3333 від 1 квітня 2014 року. Все? Ласка буде, я так розумію, не хватає довжин. Що ти мова зладить? Я хочу вам пояснити. Буквально 10 сесій назад ми інспекцію екологічну вивозили з полкома, переводили в екосервіс. Я поставив на честь зауваження в отелі. Висказував, що не можна бути вчиненням. Ми вважали, що напрямую важностних інструкціях все буде вражено, все буде хорошо. Як-то не приймаю, тепер можна. Можна я? Вважаємо. Понимаете, мы должны были с чего-то начинать. Мы, у нас было ноль. Мы понятия не имели, что такое инспекция, как она должна работать. Примером не было в городе. Мы тогда создали, чтобы не создавать новую структуру, мы создали просто подразделение при экосервисе. Мы посмотрели, и ситуация меняется каждый день. Я вам хочу сказать, что в этом году отдыхает, если я отдыхал, больше 70 тысяч отдыхающих в нашем жизни. Больше 70 тысяч. Такого хаоса в городе еще никогда не было. И я вас уверяю, эта цифра будет расти с геометрической прогрессией. Она будет больше и больше. Поэтому надо, чтобы кто-то в этом плане работал. Она не может. Я считаю, дайте мне слово сказать, хотя бы сегодня, Николай Николаевич. Вы сегодня больше, чем я, в 10 раз. Поэтому я считаю, что милиция сегодня наша, она не в состоянии справиться с тем наплывом людей и с той ситуацией, которая имеет место быть. Поэтому мы здесь проводили расширенное заседание, встречи, приглашали председателей депутатских комиссий, члены исполкома, руководители наших подразделений, директора коммунальных предприятий, директора школ, директора еще других, был полный зал людей. Мы эти вопросы оговаривали. И задавали дискуссии, шли, мы проводили в плане круглого стола. Задайте руку уже, Николай Николаевич. Практически у всех городах, нормальные города, где есть, развивается туризм, есть такие службы, которые занимаются порядком в городе. Если мы этим не будем заниматься, будут проблемы, это я вас в этом уверяю. Поэтому я, чего мы сейчас выносим? Мы сегодня не утверждаем никакое коммунальное предприятие. Мы просто делаем информацию для того, чтобы у вас было время обсудить, оговорить, и на следующий раз, если мы выйдем с решением данным, чтобы вы были готовы, что не сказали, что это, знаете, в принципе, мы, как обычно, с 12. Мы даем возможность, даем
даем вам возможность... Владимир Николаевич, уважаемые коллеги, нас уже смеются юристы. Говорят, почему мне сделать коммунальную прокуратуру, коммунальный суд? Я вообще за коммунальную армию. Давайте сделаем коммунальную армию. Надо понимать, о чем идет речь. Никто не претендует на какие-то уголовные дела. Вопрос идет, что машины не ставили на газонах. Да, у нас рассматривался этот вопрос. В связи с охранным агентом милиции, милиция говорила, что без присутствия милиционера охранное агентство без можно применить через вопрос. Мы знакомы уже почти 20 лет. Я знаю, что он, конечно, специалист в ведении порядка и вполне вероятно справится. У меня вопрос. Вы какое-то время уже существуете, конечно, не очень долго. Вы можете рассказать какие-то результаты свои? В двух словах. Что уже сделано, потому что, я так понимаю, частично я вас видел в этом предпринимателе этих, ну, навели там порядок, но частично, видно, у других есть документы. Да, пожалуйста. Расскажите, в двух словах, просто интересно. Мы сейчас... Скажи, по вопросу, да. Значит, давайте так, что цифрами сказать. Значит, як каральний орган, можна так сказати, складено вже більше 100 приписів, 40 попереджень і біля 100 приписів, 40 протоколів вже складено на правопорушників. Деякі протоколи вже пройшли через суд, суспільні винесені. Яке скільки, скажіть, будь ласка, скільки конкретно протоколів пройшло через суд? Я не готовий зараз відповісти, тому що я не готовий, скажімо так, доповідь про підсумки роботи. Ніколай Ніколаївич, дайте привести сесію. Що ви творите на засіданні сесії? Та ні, що... Ну є же порядок, є регламент. Ніколай Ніколаївич, продовжайте, що не буде давати деньги. Вопрос один, як ти стаємо. Цих времени мало, то по тебе вважаєш. Депутати, ну зробите визначення. Ось такого можливість, це розгляди абсурда. Да не надо делать без замечаний. Сейчас как начнут делать замечания, мы все просто... У нас есть регламент, есть комиссия. Я не знаю, потому что не вас слушаю. Спокойно. Да. Я просто... 30 минут дается не для обсуждения депутата, а для информации, для выступов. И в этих-то в регламенте 30 минут не предусмотрено обсуждение той информации, которая... Это вы только что придумали, Евгений Иванович, или что? Сегодня вы дали информацию вам для обсуждения. Я лишь хотел показать, что вновь созданный инструмент, какие-то действия уже производят. Так, тише, тише. Ребята, давайте, уважаемые депутаты, информация дана, пожалуйста, она, вы принимаете к сведению, обсуждать мы обговаривать не будем, это, она не входит в порядок дня. Это каждый депутат, вы когда высказываете свою думку, никто ее не обговаривает. Просто дается протокольное доручение, а вот это есть. Зараз я просто говорю, даю протоколи доручення нашій депутатській комісії по житлово-комунальному господарству і управлінню житлово-комунального господарства. Будь ласка, відпрацюйте разом з депутатськими комісіями питання щодо створення муніципальної варти. І все. Ваше виступчення. Я абсолютно слухаю. Справа в тому, що це питання піднімалося дуже давно, коли я працювала в навчальній фармакології. Ми це питання почали. Це було питання почати ще дуже давно. І тоді був складений перший протокол, і дійсно без міліції було дуже важко протокол і все робити. І тоді вже вияснилося, тоді вже було зрозуміло, що така структура, вона потрібна, це по-перше, по-друге, вона повинна бути незалежна. Коли ми всі проголосували за її підчинення до екосесу, я говорила, що це неправильно, тому що це так не повинно бути. Дійсно, це повинна, структура повинна бути вдюжена. Повинен бути начальник, повинно бути декілька інспекторів, бо це все обходити по-южному дуже важко. Це не просто так, я говорю як людина, яка цим займалася, яка ходила і яка складала ці протоколи. Микола Якович знає, і все це вже робилося. Тому я пропоную те, що говорить Микола Якович, взяти до уваги. Можете складати окреме комунальне підприємство, а винести як одиницю десь може тут в виконкомі зробити це. Ну я зараз не готова зараз це сказати, але я десь треба подумати, що ця інспекція не повинна підчинятися ні комунальним підприємством, нікому. Комунальне підприємство є першим порушником, вирив яму, зарив, засипав і пішов. Своє зробив, і він чхати хотів на те, що там немає асфальту і всього остального. Тому це треба робити, треба слухати, і давайте протоколи доручення і працюйте. Так, ну давай, що Паскалі закінчує сесію. Всі розуміли, коли створювали цю інспекцію, що вона має бути незалежною.
але створюємо її в самому початку літа. І це чисто фінансовий вопрос. Вновь створене комунальне підприємство не має права на дотації із місцевого бюджету на протяжении перших двох років своєго существування. Іменно з цією целью, для того, щоб вже це літо інспекція работала, вона була введена в состав екосервиса. Все прекрасно понимают. Поэтому сейчас до вас доводится информация, чтобы вы дальше думали, как оно будет жить, работать, существовать. Сейчас Николай Яковлевич предлагает создать эту инспекцию, которая будет состоять из двух структурных подразделений. Одно, собственно говоря, охранное, может зарабатывать деньги, а второе заниматься непосредственно городом. Но в преддверии лета никакого другого варианта запустить эту инспекцию, чтобы она работала уже вот сейчас в сезон, финансово просто не было. Все? Шановні, на цьому засіданні 18 пропоную закрити. Хто з нами буде? Пожалуйста.